Так, отже, наш проєкт реалізується в рамках програми Erasmus+ напрям Жан Моне. Загальною метою проєкту є вирішення викликів в освітній системі та просування європейських цінностей академічної доброчесності, а саме етичних цінностей та принципів моральної поведінки, прозорості та доброчесності в освіті. Our project fostering academic integrity and responsibility EU policy is the EU's ambitious response to the increasing demands of maintaining academic integrity in secondary and higher education institutions aligned with online and blended learning environments. The project is done in the framework of Erasmus+ Jean Monnet program. The general objective of fostering academic integrity and responsibility project is to address challenges in the educational system and promote the European values of academic integrity, namely ethical values and principles of moral conduct, transparency and integrity in education. Тепер декілька слів про наші технічні моменти. Отже, зараз перша буде частина, на ній виступлять 4 доповідачі. Кожного з них я представлю. Хочу сказати, що після закінчення першої частини, так само як після закінчення другої частини, у нас буде сесія питання-відповіді. Ви можете писати свої питання в чат. Я сподіваюся, якщо потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Отже, питання після всіх 4 доповідей на цій першій пленарній сесії. Dear participants, if you want to put questions, you will be able to write your question in the chat, and our speakers will be happy, I hope, to answer all your questions after our part 1 is finished. So, окей. Тепер я хочу представити нашу першу доповідь. Зараз. Отже, у нас сьогодні запрошені в першій частині 4 доповідачі. Я буду представляти їх по черзі. Отже, перша наша доповідач, вона є представником європейської мережі з академічної доброчесності, доктор Діта Длаболова. Перша доповідь сьогодні буде звучати у нас присвячена деяким технологічним моментам штучного інтелекту. Отже, our first speaker will be Dita Dlabolova, Dr. Dita Dlabolova, from she's an expert from the European Union, European Network for Academic Integrity, and her presentation will be devoted to the topic of the European Network for the Academic Integrity, Technology and Academic Integrity. Dita Dlabolova is the author and co-author of a number of books, editor, and the author of very important, very vital for academic integrity papers published in the leading journals of the European Union and global journals. Доктор Діта Длаболова є експертом європейської мережі академічної доброчесності. Її тема сьогодні стосуватиметься технології та академічної доброчесності. Вона є автором, співавтором низки книг і редактором книг, опублікованих, зокрема, в видавництві Springer Publishers. Також автором багатьох праць у галузі інформаційних технологій та академічної доброчесності у провідних журналах Євросоюзу та світу. Я сподіваюся, що Діта
Діта сьогодні, хочу сказати, що Діта присутня сьогодні, але вона, на жаль, не може вести презентацію в лайв режимі через деякі обставини. Але вона присутня і буде рада відповісти на ваші питання під час нашої сесії питання-відповіді і обговорення. Отже, вона зараз буде виступати в запису. I would like to say that Dr. Dita Dlabolova cannot be present live right now, but she will be present in a silent mode and will be happy to answer all your questions during our session, during our questions and answers session. Okay. The floor is yours. Я перепрошую, дуже не чути, на жаль, презентації. Скажіть, будь ласка, пані Олена. Скажіть, будь ласка, наскільки не чути? Ну, тобто, не чути ні слова зовсім, немає звуку, так. Чи просто тихе мовлення? Немає звуку. Не чути, Немає звуку. так. Давайте я ще раз спробую поділитися, але повинно все працювати, не знаю. Ось екран. Так. Дати доступ до системного аудіо має працювати. Так, чомусь не хочу зараз працювати. Давайте ще раз. Good afternoon, ladies and gentlemen. Let me welcome you to Presentation Technology and Academic Integrity. First, I will shortly introduce myself. My name is Dita Dlabolova, and I work for European Network for Academic Integrity as a project manager. And within this role, I'm also a researcher and lecturer in the Facing Academic Threats project. My previous background is in computer science, so that's why I'm curious about the effect of technology on academic integrity. I will shortly present also the European Network for Academic Integrity. We are an association which gathers educational institutions and also individuals who are interested in maintaining and promoting academic integrity. We are the largest academic integrity network in Europe, and also we are one of the key players in academic integrity worldwide. We focused on quite many activities. We annually organize the European Знову не чути, пані Олено. Воно підвисає просто, от і все. Перепрошую, нічого не чути доповідача. Ну, а на початку ви чули? Чи було чути на початку? Було чути декілька хвилин тому, так, було. Хай буде з мікрофоном. було тоді, так. Я щось навіть не знаю, як тут цю технічну проблему можна вирішити, тому що я ніяких налаштувань не міняла. Так, можливо, я спробую тоді.
Раз, можете ще запустити раз, пані Олена? Так, зараз запускаю. On different aspects of academic integrity. And Чути? Так, так. Мгм. Гаразд. Спробуємо так. Раптом що, будь ласка, зголошуйтесь, будемо щось думати. the presentation which I'm going to deliver is based on the work of one of these working groups, of the working group named the same way as this presentation, Technology and Academic Integrity. First, I would like to come up with these few questions, which I would like to answer during this presentation. So, first question is, if technology can undermine academic integrity? I suppose we already know the answer for this question, like for 15, 20 years, since the students started to use computers and the internet regularly in their studies, but also for cheating. So like 15, 20 years ago, teachers started to worry that students will plagiarize from the internet, that they will use some devices, for example, smartwatch, for cheating in the exam. On the other hand, the technology can also support maintaining academic integrity. Thanks to technology, it's very easy for us to find the plagiarism. It wasn't possible like 30, 40 years ago when students can just go to the library, write something from a book, and probably nobody would find it out unless he or she knows the book. On the other hand, it's very important to be aware of the fact that technology itself is not able to assure academic integrity. Just using the software for supporting detection of plagiarism will not help us to get rid of all plagiarism. And also using technology, if it's used incorrectly, can also harm academic integrity. And this is what I would like to have as the main message of this presentation, how not to harm academic integrity when using technology. So I'm going to present two pieces of research. One of the research was on support tools for plagiarism detection, so-called text matching software, when we were trying to find out how well this type of software works. And the other piece of research was on tools for detecting text written by artificial intelligence, so-called Gen AI. So how well this software can recognize whether the text was written by Gen AI, for example, ChatGPT, or if it was written by human. So let's start with the first piece of research. When we were testing the support tools for plagiarism detection. By this research, we wanted to answer following questions. If we can claim that a certain document is original, just based on the report from a text matching software. If there's something which was classified by plagiarism, which was classified by text match, if we can say whether this is plagiarism. If there's some differences between such tools, and also how comfortable or easy it is to work with such software for teachers, for the users. This research was done as an international project, and it was conducted by the working group that I mentioned previously, Technology and Academic Integrity. And we did this research in 2018-2019, so it's already a little bit outdated. Not everything is like exact for now, but still the outcomes of the general outcomes of this research are still valid even today after this 5 or 6 years. This test or this research was the largest such research which was ever made. We were using documents in 8 languages, and we were testing 15 systems. The results of this research are available in a paper which was presented and where the link is shared in this presentation.
So the systems that we were using basically everything which we found on the market and where we had the agreement from the provider of this software to use it. So we were testing big players such as famous Turnitin. We were testing also small web-based systems which were partly for free use. And we were using also national systems focusing on one language, such as, for example, Academia, which is on Albanian language, or Detektor Podobnih Vsebin, which is for Slovenian language. We were preparing documents where we know how much plagiarism is there because we created them, so we know how much we plagiarized. And we prepared these documents in 8 European languages. It was English and then the languages of the members of the international team. We were plagiarizing from different types of resources, from Wikipedia, from open access journals, for student theses, which were publicly available on the internet. And all these resources, we were sure that they are publicly available. Google was able to find them, so students would be able to find them. And we also know that students are using different types of plagiarism. So we used also different types of plagiarism, like copy-paste, synonym replacement, paraphrasing, translation, also mixing, creating the plagiarism from multiple resources. So let me share briefly the results. So we were evaluating how well the system was able to find the plagiarism. So we call this coverage evaluation. So we know that the systems are presenting the plagiarism in percentages, but it's not like every system can calculate these percentages differently. The systems can sometimes also produce different percentages for the same document if it's tested multiple times. So the percentages are not reliable. So we came up with our own scale from 0 to 5, where 5 was that the system found all the plagiarism that we created in this document, and 0 was that the system failed and did not find the plagiarism. So you can see that when we were just copy-pasting from Wikipedia, some of the systems were performing almost perfectly, coming to 5 points. Some of the systems were low. You can see already from the table, without reading the numbers, you can see that the second row where we replace the synonym is much less green. So when we just simply replace the synonyms, it was sometimes very easy to trick the system. And when we paraphrase, you can see that there is no green color. So when we paraphrase, the systems basically performed like about 2 points or even much lower. And to be clear, we did not do such great paraphrasing. We had some internal rules how to paraphrase the documents, and it was really bad and sloppy paraphrasing. So nowadays, when we have the artificial intelligence who can paraphrase automatically much better than lazy student or lazy researcher as we were, you can see that the systems can be tricked very, very lot by paraphrasing, and that it helps, it basically hides the plagiarism almost totally. I would like to then show you what was the difference between the resources. So previously I showed you the results on Wikipedia, where the systems were quite good when we were copy-pasting it. These are the mixed results from the based on the resources. So you can see that the Wikipedia in overall was performing quite well, but the open access papers, many open access papers, the systems were not able to find them. With publicly available student theses, it was even worse, and with some just random online articles which were also publicly available, it wasn't also so great. So what is important message from this? That it actually depends from where the students plagiarize, because the system might not be able to find the source. Even when Google can find it, it doesn't mean that the system that we might be using finds it. So
And the third piece of result that I would like to show you is based on the plagiarism method. So you already saw the copy-paste difference from the Wikipedia. This is like the overall result. So you can see that also from other sources with paraphrasing, it really dropped down. And when we tried the translation, by that time, which is okay, this might be a long time ago for its conclusion. By that time, the systems were not able to find translation plagiarism. So when student would translate the document from Czech to English, the systems would not be able to find it. The only one which was working with the translation plagiarism by that time was the Albanian system Actimia, which was able to perform on the translations. This is the overall results for our systems. We were also focusing on criteria according to usability, which was how well we can work with the system, if it's easy to work with it, if it's intuitive, well, the overall user experience. So this is the y-axis. So you can see that on the y-axis, some systems performed really great. And on the x-axis, that was the result of this like coverage, how much plagiarism the system were able to find. And you can see that even the best ones are in the middle. So there is a huge place for the systems which of the plagiarism, which they would not be able to find it. Either when it's somehow hidden, like for example with paraphrasing, or when it was plagiarized from the sources that the system was not able to find for some reason. Since the time of the test, there was like quite big change in the market of the systems. You can see that the 4 kind of top performing systems are nowadays merged to one system to under Turnitin. Some conclusions from this test. It's very important to realize that the text overlap or the text match which was found by the system is not plagiarism. Even when the system highlights something, it still might be valid and okay a text. For example, if the student was citing correctly, some systems can recognize that when the text is in the quotation marks, that it's fine, but sometimes some systems do not find the quotation marks, they simply ignore them. So it's up to the teacher that the teacher must decide, okay, this is in quotation marks, so this is fine. So this is not plagiarism, it's just a text match, but it's fine. Also, there might be many complicated cases, such as that actually something that looks like a plagiarism is not plagiarism, that actually the first document where the text match was found was plagiarism with this one, and so on. So we can't say that the plagiarism detection tool exists. No, it's always text matching tool or tool for supporting detection of plagiarism, but it's always up to us as the humans that we have to decide whether this was plagiarism or not. Also, we can't say that if there was a if there wasn't any text match, that the document is original. There are so many things that the system might not be able to find. Either they simply do not find the source from which the student was plagiarizing, or the student managed to hide the plagiarism. For example, with the translation or with paraphrasing, which is now so easy for students with the Gen AI tools. Also, it's important to be aware of the terms and conditions, especially with the free tools, because we found out that some of the systems actually work as a basically, they just like steal the text which is submitted there, and they then sell it to the other students. So basically, they work as an essay mail. It's important to inform about this to students that when they want to, for example, try their documents to be sure that there is no plagiarism, that they might be risking this, that they actually their document might be kind of stolen and then sold.
And also, it's very important to be aware of the legal restrictions that it has to be, we can't just upload student work wherever we want. We always have to be sure that we are allowed to do this. So now I will take a look at the second test, the second research that we did within this working group, and it was on texting the detections tool for the text generated by artificial intelligence. So here are our research questions where if detections tools can reliably differentiate between human written text and ChatGPT generated text, and if they can be disguised, or if machine translation or some changes in the content can affect the detection. Again, this was performed as an international project by the working group Technology and Academic Integrity. This is quite recent test, and from 2023. We tested 14 tools and 54 documents, and the results were also already published. This is the list of the systems that we were testing. One of them, two of them, Turnitin and Plagiarism Check, they were paid tools. The other tools, they are freely available tools. The documents which we were testing were human written text, in a known language, which was then machine translated to English, artificial intelligence generated text by ChatGPT, and this time it was ChatGPT 3.5. Then generated text with human manual edits, and generated text with the following artificial intelligence paraphrase. This is the overall accuracy for each tool. So you can see that the difference between the tools, there's a huge difference between them. So the lower was under 40%, the highest one almost 80%. So with the best tools, almost 80% was found correctly. And this is for the accuracy for the document type. So with like 95%, the systems were overly able to recognize the human written text. When it was AI generated and then AI paraphrase, which is the last one, it was correctly found out that it's less than 30%, a little bit over to 20% accuracy. So what is the outcome from this? It might look great that the best system performed well on 90% or say 80% of documents with the AI that they can recognize with 90% accuracy the human written text. But let's think about what it means in educational settings. In educational settings, with 90% accuracy of human written text, when you have class of 100 students, you will probably accuse 10 students that they have written their text by artificial intelligence falsely. This is a very big issue in the academic setting. And on the other hand, if a student writes text with the artificial intelligence and then paraphrase it with artificial intelligence, you have only 20% chance that you will find it out. This builds a huge gap between the students who are honest. There is a chance that they will be accused falsely, and the students who will be who are dishonest, there is a huge chance that it will not be found. So what is the conclusion? There is no easy solution for detecting artificial intelligence
generated text. It's important, therefore, to focus on preventative measures. We need to build culture of academic integrity. We also need to rethink the assessment strategies. It's important to focus on the development of student skills rather just on some final text, because it's so easy for students nowadays to find out to do their way how they are doing the work properly. I would like to also share the resources from INE, which might help you. We have a collection of educational materials. We have a glossary for academic integrity. We have general guidelines on academic integrity. We have self-evaluation tools for students, teachers, researchers, and you can also subscribe to our newsletter. So thank you very much for your attention, and I'm looking forward to your questions later in the questions and answers session. Thank you very much. Thank you. We appreciate your presentation, Dita. Yeah, I'm sure that we will have a lot of questions because the topic you presented today is very challenging, and there are a lot of provoking conclusions that there are no, especially when we are talking about detecting tools. So you conclude that there is no one or some tools, very reliable tools to detect plagiarism. So I'm sure that we will have a lot of questions. Thank you very much. Thank you. Now I'm happy to invite our next speaker from a different part of the world, from India, Professor Sushil Kumar Sharma, who is the professor at the University of Allahabad, who is the author of 5 books, 60 research papers, 15 interviews, 30 book reviews. So he held himself a lot of conferences, and he was conferred upon the Lifetime Achievement Award 2020 of the Association for English Studies of India. So many other things. Дозвольте запросити до слова наступного нашого шанованого доповідача. Це професор Сушил Кумар Шарма з Індії, університет Аллахабаду, який представить сьогодні свою доповідь. Власне, він є автором 5 книг, понад 60 статей, наукових статей, 15 інтерв'ю і понад 30 рецензій, опублікованих в різних рецензованих журналах. Він сьогодні представить доповідь на тему, яка нас стосується з абсолютно іншої частини світу, з Індії. Там вже вечір, наскільки я зрозумів. So the floor is yours. Вам слово, професор. Thank you, sir. Thank you. Is my screen visible to you? I'm trying to share my screen. Yes. Is that visible to you? Yes. Very well, we can see. Okay. So thank you, Professor Rai and European Academic Network for providing me an opportunity to share my views. Unlike the earlier speaker, I'll basically be talking about Indian scenario and how Indian academicians have been addressing the issue. It is basically a theoretical and philosophical exercise. Now, these are the 2 pictures. Both these pictures have been taken from Facebook. One picture is from Delhi, the picture on the left, and the picture on the right is from America. Meaning thereby that the issue of this integrity, whether it is an academic book or it is a research book, this issue is a difficult issue in all parts of the world. Let me give you some theoretical background about India and how the Indian take is different from the Western take. So once upon a time, it was believed
in India at least, that one takes a lot from society and one has to return to the society. So it was a give and take relationship between one and the society. And the innovations, knowledge were not considered to be personal properties. So this involved in working for self and for others, actions popularly known as karma. And Hindus believe in the doctrines of action, that means karma, rebirth, punarjan, and liberation, moksha. And there are three parameters to decide the worthiness of an act. Act means karma. And the first one has been suggested by Mahatma Gandhi very succinctly as a relentless pursuit after truth. Secondly, the Hindus believe that every human being is indebted to 5 sources for his or her existence and survival. And therefore, through his actions or her actions, every person should strive to repay the 5 ethical and spiritual debts. And this has been mentioned in Shakpat Brahman in one's lifetime. So each action of a Hindu should be directed towards an effort to repay at least one of the 5 debts. One is indebtedness to the sages, Rishiran, indebtedness to ancestors, Pitran. This is the second one. The third one happens to be indebtedness to the deities, Devaran, and indebtedness to humanity, the fourth one, Manushyaran, and indebtedness to the objects of nature like plants and animals, etc. This is called Bhutaran. So the third parameter to judge the value and validity of an action, of a karma, is that it should be performed for the fulfillment of at least one of the 4 proper goals or aims of life. We call them Purusharth. So righteousness, moral values, which we call dharma, prosperity or economic values, which we call artha, passion, love, or psychological value, we call them kam. So dharma, artha, kam, and last of all, happiness or spiritual value or moksha. All these 4 values are independent as well as interdependent. For example, if I have to earn some money, I have to keep my dharma, the moral values in mind. If I do not keep the moral values in mind, then this money could be just taken out of bribe, for example, right? If I do not pay attention to dharma while talking about kama, the psychological value or the passion of love, then this could simply be termed prostitution. So we have to take all these things in independently as well as interdependently. Other characteristics like non-acceptance of all pervasive supreme being who is both immanent and transcendent, non-acceptance of the Vedas as a Pramana in religious and philosophical matters, non-allegiance to a particular tenet of philosophical concept or non-practice of multifarious rituals, or non-acceptance of great world rhythm, vast period of creation, maintenance and dissolution that follow each other in endless succession. For example, 4 yugas are just the examples of different stages of realization by different sages and spiritual leaders in their quest of truth. Now you may ask me the question as to why this philosophical background is being given. I'm talking about this philosophical background because this decides our future course of action, and publication also happens to be one of the actions that we are worried about. You are worried. In the West, people are worried about their individual actions. Here we are worried about every action of ours, and every action of ours has to have a particular kind of direction. And the direction here is for every action dharma, right? So we don't need different kinds of artificial tools or mechanical tools or these intelligence tools to decide everything. We simply go by the concept of dharma. This was our traditional
wisdom. Now, in order to apply the principle of karma, how that principle of karma was put into practice and is still being practiced in the traditional society, I'm going to talk about that now. So theories need to be developed for that. This is the practical problem. And in order to develop a theory, valid arguments need to be developed. This is the theoretical premise. So in order to check the validity of arguments, one needs to have discussions. And therefore, I may refer to Amartya Sen's book, The Argumentative Indian. So we Indians are basically argumentative people. So valid arguments need to be developed. And in order to check the validity of arguments, one needs to have discussions. So Indian philosophers talk about three types of arguments. We call them Vad, Vitanda, and Jal. And when we are discussing all these arguments, there are certain issues that are always there, and we just say that we do not require any written document. We simply require the memory from which you have to quote. So this is all this process has been described in Nyaya Sutra of Gautam Buddha. What are these three things? Vad, Vitanda, and Jalpa. Now, what is this Vad? Vad happens to be a good or honest debate where the participants exchange thoughts and learnings and try to reach a logical conclusion. So the debate should be based on evidence and reasoning, and the conclusion should not contradict any accepted doctrines. Then Vitanda, a wrangling debate where the participants are only interested in proving the other side wrong and no counter thesis is going to be established. Then the third type of argument happens to be a bad debate, Jal, a bad debate where the participants use illegitimate rejoinders, quibblings, and clinchers to establish their position and refute the opponent's thesis. Now, this was our Indian tradition, and all these things were there in the past. They were also present in the present moment, but only in the limited area. So what was the condition of academics or research or innovation at different times is caused by the following three quotations. One is by Father Max Muller, who says, if I were to look over the whole world to find out the country most richly endowed with all the wealth, power, and beauty that nature can bestow, in some parts, a very paradise on earth, I should point to India. Endowed with wealth, power, and beauty. If I were asked under the sky, the human mind has most full developed some of the choicest gifts, has most deeply pondered on the greatest problems of life, and has found solutions to some of them which well deserve the attention even of those who have studied Plato and Kant, I should point to India. Now, this part is basically academics, right? And if I were to ask myself from what literature we here in Europe, who have been nurtured almost exclusively in the thoughts of Greeks and Romans and of the Semitic race, the Jewish may draw that corrective which is most wanted in order to make our inner life more perfect, more comprehensive, more universal, in fact, more truly human, a life not for this life only, but a transfigured and eternal life. Again, I should point to India. Now, this is about philosophy. So academics and philosophy, Max Muller is praising us. And this praise is about ancient India, not the modern India. So the official intelligentsia of post-independence, what is the condition now? The official intelligentsia of post-independence India eschew their own culture and turn to Western mechanistic dogmas from Marxism to neoliberalism.
Whether they worship the state or the market, such intellectuals dishonor their country's noblest traditions. They are as craven as those American and British academicians who place politically correct considerations before the pursuit of truth and intellectual freedom. Now, this is exactly the issue with the present day academics today. Whether the pursuit of truth and intellectual freedom should be the consideration, or the politically convenient consideration uh, should be the issue. So in the best of Indian popular culture, however, one may find an integrity, a latitudinarian tolerance, and a connectedness to nature lacking in intellectual circles and lacking in the Western civilization today. And last of all, Francois Gautier is there, who says, "Oh, members of Indian intelligentsia speaking polished English and putting down your own countrymen, particularly anybody who has a Hindu connection, makes you an intellectual. But the process you have not lost, you have not only lost your roots, you have turned your back on a culture and civilization that is thousands of years old and has given so much to the world. You are forgetting that what a privilege it is to be born an Indian and a Hindu that inherited of spirituality that accepts that God manifests himself under different names or different times." Now, this is necessary to understand why this is being talked about. This is being talked about because one problem is there and there are two different solutions. How Indians have traditionally tried to understand the issue and how the Westerners, with the help of machines, are trying to find out solutions. All these softwares that Madam was talking about are basically mechanical solutions to the concept of this academic integrity. So this could be a problem, or this could be a solution for the time being. But different kinds of issues are there, and different kinds of approaches are there. So one has to ponder over the causes of transformation from an innovative India to imitative or copying India. And one reason lies in badly copying the Western educational system. With all the rules in place, the modern day India continues to be a copycat. Many Indians, like many Westerners, do not make a distinction between uniformity and equality. And all this is happening in the name of equality. All this is happening in the name of establishing an egalitarian society. So modern day education system in India, the brainchild of Macaulay, is a highly respected colonial remnant which runs on the presumptive principle of the intrinsic superiority of the Western literature. And English studies in India are at the microcosm, and the modern education system runs on this very Macaulayan presumptive principle. And therefore, our studies continue to be highly derivative. And the only dent that has come to them since 1947 is because of the growing influence of the USA in several spheres of life. While education, especially higher education in India, was Anglo-centric earlier, it is, as a result of the new political economic order, it is Anglo-American centric now. Even a cursory comparison of the course lists, items, topics there, and the list of the prescribed and recommended books will prove my point. And it was with the introduction of the British system in India that the importance of certificate started. Rajkumar Hirani's film Three Idiots brings out the difference between a certificate holder person and an innovator very clearly. These are the three idiots in the film. This person in between, he is basically an innovator, not interested in the certificate, but he gets admission and he studies in the name of someone else. On the other hand, these two persons, they too were hankering for certificates, but they realize that their interests lay somewhere else. And when they pursue their interests, they do not have any certificates, but ultimately they excel as
professionals. Now there is another dimension of education that I would like to talk about. So Indians have always valued education and learning very much. And there are several verses in our traditional language Sanskrit in its praise. For example, na chaur haryam, na raj haryam, na bhatra bhajyam, na chabharkari, vae krite vardate evam nityam vidya dhanam sarvadhanam dhanam. Now there is a verse in Sanskrit. Its English version is, it cannot be stolen by thieves. Education or knowledge cannot be stolen by thieves, nor can it be taken away by kings. It cannot be divided among brothers, and it does not cause a load on one's shoulders. If spent, it indeed always keeps growing. The wealth of knowledge is the most superior wealth of all. Now, if on one end we are being told that education or knowledge cannot be stolen by thieves, why are we so much worried about plagiarism? After all, plagiarism also is a kind of theft, right? Nobody can take it. Not even if a king desires to take it away from me, nobody can take it. As a matter of fact, the type of education that is being talked about in this verse is a different kind of education that we are imparting in the universities. So, an education promoting critical thinking and innovation does not require any kind of protection or certification. And if humanity has to march forward, however modern day dispensations, though talk of creating an egalitarian society, act the other way around. In the name of safeguarding the interests of the so-called intellectuals and the innovators, various kinds of laws and treaties have come into existence, and if one and have been imposed on the lesser mortals and weaker countries. If one traces the journey of humanities, one comes to know that all innovations on which human civilization moves today have been made by some unknown person, and someone else has improved upon it by way of adding some value to it. For example, just imagine a world if something like a rope or a wheel had not been innovated. Or just imagine if one had not evolved the technique to join a broken bone. What would have been the condition of humanity today? And who were the innovators? Who made a rope first, or who made a wheel first, or who joined a broken bone first? In our recent past, recent days, we have seen COVID. In India, lakhs of people died due to this COVID. This COVID vaccine, had the patent rights, copyright, intellectual property rights been in the order, then many million or many billion people all over the world would have died. It was our Prime Minister, I'm proud to say, who suggested that the issue of patents, intellectual property rights with reference to COVID vaccine should be put off at least for 5 years. And seeing the need of the hour, all the countries relented. But once again, all those issues have started coming up. And what will be the way out? We do not know. The issues are still being debated in the United Nations. Some legal battles are still being fought. But the issue of patent rights, copyrights, intellectual property rights, they have complicated all these issues, right? They have not tried to simplify the journey of humanity. The situation, current publication scenario in India is not much different as is the case in Europe, any country of Europe, or any country in Northern America or Southern America. There is a need and there is a pressure to prove
that you are getting the grants right and you are doing a world-class job. So different kinds of rankings have come into existence. Indian academia too has become a part of it. Indian academia has been asked to publish papers listed in Scopus or the Web of Science journals. The subjects like management, commerce, law, regional languages, and literature are the worst sufferers in this case, because basically this issue is about sciences. But still, the money that is involved in these is a huge amount of money. Different kinds of softwares, as was being talked about by the former speakers or the former speaker. You have to buy all those equipments, all those softwares. You have to shell out a lot of money. Still, there is no guarantee that whatever job that they are doing happens to be the good job, because ultimately it has been suggested, rightly suggested, that only similarities are being found. And ultimately, there is no replacement. Professor, I apologize. You have only 1 minute. I'm sorry for interrupting you. Only 1 minute. Okay. Just for conclusions. Okay. Thank you. Thank you. Oh, so this is how this is how the scenario goes on. And the only issue, the one issue that I would like to highlight is that traditionally good ideas were considered to be the property of all, and they were not treated as marketable products. But unfortunately, after the introduction of a World Trade Organization treaty, they have become so. Quest for truth should not be patented, but the papers included in the research journals get patented. All this has been done in a very systematic way by seeking an involvement of various international agencies like the United Nations and WTO, and by executing all kinds of treaties in the name of intellectual property rights. And the first world has almost full control and access to all the documents of past knowledge systems. And it is, of course, a tremendous task before the intellectuals from the global south to come out of these traps and decolonize knowledge production for the sake of plurality and search for truth. Publishing articles in the right earnest is just one small step in that direction. It may also be noted that the access to knowledge bases, internet connectivity, artificial intelligence, big data analysis techniques have emerged as new tools of creating inequalities among the new forms of new colonization. That's all. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, Professor, for your insights on the philosophy of ethics in India. It was really attractive. Yeah. Thank you. I hope we have a lot, our participants, including myself, have a lot of questions. Thank you. My pleasure to introduce and to invite our next speaker. Our next speaker is from Turkey, Dr. Süleyman Kasap. He is from the university at the picturesque lake of Van. He is from the university called Van Yüzüncü Yıl University. Dr. Süleyman is an associate professor in the Department of English Language Teaching, and his research interests encompass a broad range of topics within linguistics, including psycholinguistics, social linguistics, Kurdish-Turkic bilingualism, language attrition, and language attitudes. His academic interests include English language teaching and academic integrity. Я з радістю хочу запросити до нашої конференції, до наступного виступу професора Сулеймана Касапа з мальовничого міста Ван на березі озера Ван.
який сьогодні представить доповідь на тему інструментів штучного інтелекту. Сьогодні у нас багато таких тем. Він є доцентом кафедри навчання англійської мови в університеті міста Ван з Туреччини. Його інтереси наукові охоплюють лінгвістику, психолінгвістику, соціолінгвістику, курдсько-турецька двомовність та, звичайно, питання академічної доброчесності. So, the floor is yours, Dr. Suleiman. Okay, can you hear me, everyone? Hello? Okay, good. First of all, I congratulate you because we know the Ukraine situation and the war there going on, and still you're pursuing this scientific project and conferences. I appreciate your attempt. It's great. And also I want to say that we are just here understanding you and our sympathy and empathy with you. And we just support your dignity and your struggle in this war. Hope it's going to finish and you have the good, nice old days back. And thank you for inviting and having me. Today we will talk about navigating the gray areas of academic integrity, the role of artificial intelligence tools. And it is a kind of close presentation to, I think, Dita. I don't want to just mispronounce the name, the first presenter. It was about plagiarism, but mine is going to be about a little bit the good sides and the bad side, danger of artificial intelligence tools in academia. Can you see my slides? I think you can see, right? Okay. So artificial intelligence describes as a machine ability to perform tasks and mimic intelligence at similar as or higher level than human beings. So in the rapidly transforming landscape of education, traditional academic institutions are encountering a significant and destructive force in the form of advanced artificial intelligence system, especially ChatGPT and similar artificial tools. As colleges and universities adapt to shifting the student demographics and evolving the pedagogical approaches, integration of artificial intelligence tools like ChatGPT present both, really great opportunities and complex challenges. As our first presenter, Dita, I think, said, the plagiarism, for instance. So this research aims to thoroughly investigate the multifaceted implication incorporating ChatGPT-like tools in educational setting. And this qualitative study explores the perspective of 10 academicians in our university, Yüzyıl University in Turkey. And generally they are teaching MA or master degree students. So we had a qualitative study, semi-structured interviews with them to ask the role of ChatGPT-like tools in MA and PhD students' understanding of complex concepts within their field of the study, and challenging, of course, the challenges integrating in ChatGPT into teaching methods, influence of ChatGPT on creativity. This is important critical thinking abilities of MA students and PhD students. So when we look at the ChatGPT-like tools history, it is so recent. For example, the evolution of human beings, it's kind of thousands of years. After thousands of years, we became like us now. But in 2 years' time, ChatGPT created ChatGPT 1, 2, 3, 3 plus 1, and 0.1, and now 4, 4.5. And even we know that ChatGPT-like generators, the chatbots, they creating the remodeling themselves on their own. So it is its adaptability for range of language tasks and its ability to engage in meaningful dialogue set,
it is really something extraordinary for our age. In 2 years, it came to this phase. Let's imagine 4 years later and 5 years later. So our findings of the study, the semi-structured interviews, we have some advantages of ChatGPT-like tools by our professor. First of all, they think improved student engagement and motivation, personalized learning experiences, efficient administrative tasks, data-driven decision-making, and enhanced accessibility and inclusivity. So it is really good side of ChatGPT according to our professors. One of the participants, for example, says that it is like having a vast library at your fingertips during the lectures, which enhances the depth of discussions. So it is great. You have everything just under your fingers. You just write, you ask the question, and you get the answers immediately. That's really a great integrity for the education. And when we look at the themes of the study, we see intelligent tutoring system. Here, for example, the system provides personalized instruction and feedback to the students. So the students can access ChatGPT, artificial tools, whenever they want. That's really great. You know, you cannot find, I think the students are also listening us now, maybe they cannot just, you know, access their professor all the time, but ChatGPT is there. On their phone, smartphone, laptop, and computers, they can just access whenever they want. So it's good. Automated grading is good for teachers to grade the students, you know, simultaneously and faster. So it's really good. Virtual assistants, artificial-based chatbots that can answer student question and provide support. That's really good. Smart content recommendation, and also these algorithms can recommend learning resources based on individual student needs and preferences. So artificial intelligence has the potential to revolutionize education by providing teachers with the tools that can greatly enhance their teaching methods, overall effectiveness in classroom, and software can analyze vast amount of data, provide valuable insights and recommendation to teachers, academicians, and helping them tailor their instructions to the needs of the students. And what else? And also supporting the students, can provide real-time feedback, guidance during online assessments, alerting students error, offering suggestions for improvements, and can analyze the data on the progress and performance of each student, identify areas of difficulty, suggest customized learning strategies for the students. It's really important. And tutoring system can also provide students with additional practice and reinforcement areas where they struggle. This system can adapt the level of difficulty and provide personalized feedback to keep students engaged. This is really, really important. And I want to give you one example. For instance, I have a PhD student and been just writing the thesis on ChatGPT effect on teaching English, and he is doing this. He is teaching English to primary school students, and he is using ChatGPT in a very easy A1 level English to create stories with his students. For example, let's say Red Riding Hood. He puts some information like the heroes can be the student in the classroom. Aisha, Ali, Ahmed, Jenny, Mike can be the characters in the new story created by ChatGPT. And for example, setting can be one city, can be Turkey, can be Germany. You can change everything, and you can change the level of the difficulty of the language. A1, A2, pre-intermediate, upper intermediate. It is great. So the students are motivated because they are in the story. The characters are themselves in the story. So ChatGPT can be used in this way to teach a language to primary, secondary school students. And here, we said this. And it complements the traditional teaching
one of the participants says, offering student additional resources for deeper understanding, which is really good. You know, student can easily get additional information from ChatGPT, like artificial intelligence. And let's look at some negative and danger of ChatGPT. We talk about really good sides, but now we have some bad sides. What is the first one? According to our academicians, concern about the data privacy and security, because you cannot secure the data or privacy. And also we cannot be sure about the content. It you know, might be plagiarism, might just created all by ChatGPT like tools, and potential bias in artificial generated content. I'm going to talk about it later. And over reliance depending on technology. Let's talk about them. So the critics, academic critics, voice concern about the potential erosion of critical thinking. This is the danger ChatGPT-like tools bringing us, unfortunately, because it's going to think instead of us. It's going to write instead of our students. It's going to discuss instead of our students. So authenticity, it is a red flag. It is about the misuse and over-reliance on artificial intelligence, which might undermine intellectual rigor and original thought. We may not have any Einsteins anymore because, you know, we have some machines, they think instead of us. When we look at the past, we used to use our body a lot in farming, in the field, you know, doing everything, producing everything through our bodies, but now we don't use, we have machines working instead of us. Now, this super clever artificial intelligence will think instead of us. This is a really great risk. And the other risk is the biased content. Why bias? Because researchers, artificial intelligence researchers, are primarily people who are male. Maybe you didn't know that information, but predominantly the dominant side is male. So the male man creating artificial design and tools, and they are coming from interestingly high socioeconomic areas like United States and Europe. So the demographic is high. They may not care about female. They may not care about the racial demographics. They may not care about the poor people. This is another danger of artificial intelligence and the content presented by it. And over-reliance on artificial technology could result in loss of human influence and lack of human functioning in some parts of society. We're not going to need human being anymore. And artificial intelligence in healthcare, for instance, result in reduced human empathy, reasoning, emotion, feelings, and probably we're going to diminish human creativity and emotional expression by using, you know, over and over the artificial intelligence system in education everywhere in our life. So I'm going to give you some interesting examples. For instance, one, there are also come a worry that artificial will progress in an intelligence so rapidly that it will be sentient. What is sentient? Sentient means sense by itself, trying to be free, trying to be getting the freedom of its conscience. That's dangerous. It is the beyond of human control. So what does it going to bring us? It is going to bring us this. It's going to control our brain, even control us. It is a danger posing by artificial intelligence, unfortunately. So what I want to just quote this by Elon Musk. As you know, he's the richest man and also dealing with artificial intelligence. And he says this: artificial intelligence is much more dangerous than nuclear power, than nukes. It scares the hell out of me. And it is a statement of Tesla CEO Elon Musk. That's really interesting. Another one, these things could get more intelligent than us. They are now.
and they might decide to take over the world because they might think that we are making a mess. Actually, we are. Look at the world. Everywhere is a mess. Middle East is a mess. Gaza is a mess. Now, as you see, the powerful countries trying to invade the other countries, an example in Ukraine. So what happens if artificial intelligence get this insane, self-intelligent and says, okay, you're making a mess. It is my turn. I'm going to turn over and I'm going to govern and run this world instead of you. And we need to worry now about how we prevent that happening. It is said by Geoffrey Hinton, he is the godfather of artificial intelligence. He's scared as well. So I'm not going to make it longer because I don't want to make it boring. And also we have deep fakes, privacy violation, and other kind of social, violation. There are a lot of danger waiting for us. However, again, I want to give my conclusion. As traditional colleges and universities, we have these rapid changes in 2 years or 3 years time. We have artificial intelligence system like ChatGPT, and this study highlights the both exciting benefits and important challenges using such technologies in higher education. The insight from 10 academics interviewed show ChatGPT can really make learning engaging, tailor education and individual needs, streamline the administrative task. It also raises serious concern about academic honesty, like plagiarism, critical thinking skills, potential biases in the information it provides. The findings reveal a dual-edged natural nature of artificial intelligence in education. On one hand, ChatGPT can help students understand complex topics, offer personalized support, making learning more accessible. On the other hand, there are risks, such as students becoming overly reliant on technology, and they don't need to use their brain anymore, which may weaken their ability to think independently or creatively. So we may not have any genius people anymore because we have ChatGPT, super intelligent machines for us. And without losing essential qualities of education, essential quality of human beings and emotion, such as encouraging original thought and developing important social skills, I hope we can have ChatGPT-like programs in our education as an integral part of our education by promoting teamwork among educators, technology experts, policymakers. We can better harness the capability of artificial tools like ChatGPT to improve learning outcomes and ensuring that human aspects education are provided. So I wanna the last wish. Let's hope we can ensure that artificial intelligence serves to enrich the educational experience as a partner, not as a rival or enemy. Because if it is our enemy, there is an interesting research fact that I read. One of the professor asked ChatGPT, how would you cure the cancer? And one of the answer and recommendation by ChatGPT was this: you can annihilate, destroy the patient, and prevent the people who might have cancer to multiply. So it might be really dangerous for us. So let's hope that ChatGPT like and artificial intelligence tools can be a partner, not a rival or enemy for us. Thank you for listening. Thank you. You're welcome. Your ending is very pessimistic, Suleiman, about ChatGPT. So I hope that ChatGPT will help us in future, but not annihilate us. Okay. Yeah. And thank you very much. So I see that there are questions in the chat to you, but of course, according to our rules,
you will have an opportunity to answer the questions later. Дуже песимістичний, let me translate, I'm sorry, I have to translate. So, дуже песимістичний прогноз дав доктор Сулейман про чат GPT, який замість того, щоб допомагати нам, бажає нашої смерті, можливо. Я хочу сказати, що наша конференція буде за деякий час у Ютубі, і шановні учасники, якщо ви погано володієте англійською мовою, ви зможете переглянути нашу конференцію і увімкнути в Ютубі автоматичний переклад. Він досить сьогодні пристойний, і ви зможете, увімкнувши субтитрування, потім знайти функцію налаштування українського автоматичного перекладу і переглянути, якщо вас зацікавить якась доповідь, так, чи понад одна доповідь, переглянути в українській версії з українськими субтитрами. Just a gentle reminder to those participants who cannot understand English very well, they have an opportunity to view our conference and our speakers' presentations in YouTube. We will upload our conference there, so that you can view our recording and use automatic subtitles. This is actually both for our English speakers and the speakers of Ukrainian, because you can use the translation automatic subtitle in both directions. Thank you very much. Thank you very much. Now, I'm happy to invite our next speaker, Dr. Olena Boyko. She is from Zaporizhzhia National University, Department of Genetics and Plant Resources. Dr. Olena is a long-standing expert in the field of academic integrity. Now she's a member of currently she's a member of Ukrainian Educational Researchers Association and member of Ukrainian Association of Professors and Researchers of European Integration. So, Olena, are you here? Yeah, I'm here. Yes, I'm ready to. Yes, yes. Should I assist you in your presentation? Yes, because I'm now Okay. on another conference. Дозвольте представити мені наступну доповідачку, доктора Олену Бойко з Запорізького національного університету, яка досить довгий час займається питаннями академічної доброчесності. Зрештою, я забув згадати, що пані Олена була нашим учасником нашого першого тренінгу в 2023 році, дуже активною учасницею. Вона є сьогодні членкинею Української освітньої асоціації дослідників, так само як і Української асоціації професорів та дослідників європейської інтеграції. Даруйте, якщо я неправильно переклав ваш. Okay. Dr. Olena is currently at another conference, but she found some time to present her results of her research. So I'm ready to share. Just give me 1 minute, please. Okay. Okay. Can I start? Yes, sure. Okay, dear participants, have a great honor to be here, and I want to present some information that I hope will be very useful for us, for all of us. And the topic of my presentation is preparing the presentation for the lectures. How can we do it correctly? And next slide, please. Next slide, please.
Okay, at the higher education institutions, we all give some lectures, we all give some informations, and you know the traditional way of the delivery of this information is lectures. But the nowadays the lectures, just like a text that you're pronouncing, is not appropriate. It is not working more, and all we need to some illustration for our lectures for information that we are giving. It is very essential to use in right way all illustrative materials. Of course, the perfect way, the best way, when you can use your own materials. So your own photos or some schemes that you are drawing by your hands or using the computer and so on. But not all time we can use it. It is some, I analyze the situation, and I think that we have three more common cases. And in these presentations, next slide, please. And the next one. Okay, yeah, and in these presentations, I want to emphasize some cases. And the first one case when you create your own illustrative material, but not by your hands, not using your own photos. You draw some illustration using some resources. It can be some program or software, or even some online sites, some online resources. And in this case, the best practice will be if you will keep the name of this resource site or so on. On this slide, you can see one way how you can do it. And next slide, please. Or you can do it in this way. So you just point it at the name of the features where it was created, and even give the links to this. And next slide, please. Or you can just leave the logo of these resources, or logo of this program, software, and so on. And it will be the best practice. Next slide, please. But the second case is when we search in some illustration, some illustrative materials on the internet. You know, it is very good cases because we all use it. But if you use only Google search, they find you all images that are appropriate for your search. When some authors, when all authors to give information and to share on the internet with some illustrative materials, with some photo schemes and so on, they do it by some licensing. And the license may be very, can be many variants of these licenses. And the Google search give you results in all types of licenses. But now we have a very good, very useful resources, Microsoft Bing. Microsoft Bing, it's a search machine like a Google search, but next slide, please. It's like it viewed, and if we need images, yes, we are choosing images. Next slide, please. And after that, we have some bottom that called filter. And if you click on this bottom, you will see some filters that you can use. And the next slide, please.
And you can find the bottom licensing. And there, next slide, please. You can choose and tip only on those types of licensing that you can use freely. Free to share and use, free to modify, share and use. And the next slide, please. It looks like this menu, filters menu, and you can just tip on that type of licenses that you need. If you need some corrections or maybe add something or on these pictures, you must to choose free to modify, use and share this type of licensing. And in these cases, Microsoft Bing will find for you only that images that have this type of licensing. Next slide, please. But the third case is when you must to use or you want to use some illustrative materials from another sources, from some textbooks or from other articles or from the maybe some sites and so on. So in this case, you can see on this slide two two images. If you know authors or maybe you work in or maybe it's your colleagues, you can have a permission from them to publish these images. So you on the your name of your figures, you just write in by the permission of, and you can use the link or the number of your literature sources from the references, or you can just use this and also writing by that using that from that resources. And in these cases, it will be okay to use these illustrative materials. And briefly, I think it's the most common cases that can appear when you're preparing your lectures, your workshops, your materials. And I hope that this information maybe help you to do your lectures more and more effective, and do not break the law when you're using some materials. And the next slide, as I remember, it's a thank you for your attention. And yes, of course, this is my contacts. You can reach to me, and if you have some questions, and I can help you more detailed to know something about this topic. So thank you very much for your attention, and I want to thanks to the organizers that I had opportunity to share with my experience, with my researchers, and with my ideas. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much for your time, yes, and inspiration, yes, in sharing your background in this field, yes, because lectures are something that we like to do. Okay, thank you. We all must to do it, and not always we have enough time to prepare our own materials, our own illustrations, because it takes a lot of time. Дякую, пані Олена. Yeah, Дякую. and I must go, and I wish you a good Thank you. conferences. Так, ми вам передамо запитання. Сподіваюся, Так, що ви yes. так Да. сконтактуєте з нашими учасниками, які поставили питання. Of course.
So we will Thank you very deliver much, all and- questions. Thank you. Thank you very much. Have a nice Goodbye. day. Thank you. Thank you. Отже, ми зараз можемо вже розпочати наше засідання з обговорення. Я бачу, тут у нас є питання до кожного з доповідачів. Чи можу я поставити питання, і чи I want to make sure that our speakers are here. If Professor Dita is with us now. Yes, Uh, yes, I am here. Thank you. Oh, Hello. good to hear you. Yes, good to hear you. And we have two questions to you. We have a question to Professor Sushil Sharma and a question to Dr. Suleiman Kasab. So I will start in the order as we got them. So a question to Dr. Dita. This is actually my question. Are there any reliable tools for checking potentially plagiarized translated texts from other languages? And I will translate into Ukrainian. Чи існують надійні інструменти виявлення перекладу потенційного плагіату з інших мов? Okay. Yeah, the translation plagiarism is a big issue for the software because it's computerly demanding task. And when we were doing our test, all the systems which we were testing, they just completely failed. They were not able to find the translation plagiarism. So, and so far, I'm not aware of any system which would be doing the translation plagiarism reliably. I might not have the most up-to-date information, but I'm not aware of this. So I can provide like few tips and tricks which might help, but they are not like 100% sure. But we noticed that what might help is the list of references if the complete work is plagiarized, including the references. And when you see the report from the software and you can see there is a highlight in the references, this might this might be a hint. Or sometimes what we could see was something which was kind of forgotten, for example, description of images. But it was just like by accident when the, like, let's say student did a mistake, there was a chance to notice it. But for translation plagiarism, we haven't discovered anything which would be reliable. So my answer for the educators would be just focus on the work with the student, consult with them regularly to see how the work is evolving. And this is, so no software help which would be reliable. Yeah, I agree. Thank you, Dita. If you allow me, I could translate, just to summarize in Ukrainian. So наразі доктор Діта каже, що немає надійного інструмента виявлення плагіату. Якщо це є переклад з інших мов, звичайно, сьогодні ці технології просунулися, але наразі у мене немає таких даних сьогодні про наявність таких. Ну, у будь-якому разі потрібно консультуватися, потрібно говорити зі студентами, і таким чином ми зможемо з'ясувати, так би мовити, чим дихає студент. Thank you. Another question is, this question is addressed to both. Professor Andrei, could you just voice your question, please? This is your question. Yeah, thank you. I was wondering, the question is to Professor Glabolova and Professor Kasab. As you specialize on the artificial intelligence issues, I'm wondering, could you just outline the key conditions or principles according to which the artificial intelligence can be used in academic environment without violating academic integrity principles? Just, it's a broad question, I understand, but just, how the students, from the point of view of a user, how artificial intelligence can be used
without violating academic integrity? So, yeah, I would start with the one point of view, and that's the academic writing point of view, because this is what I was speaking about. From the point of view of academic writing is to the answer for the students is like use it as any other source that you would use. Reference it. And also it's very important for the students to kind of like double check whether the artificial intelligence is not hallucinating. Like double check all the facts which are provided by the artificial intelligence and reference it. Like how to reference it might be based on the institutional rules, or maybe by the agreement within the given course with the teacher. But if it was used, then say it was used. Okay, and I want to answer. Well, we cannot just, stop our students using artificial intelligence tools. They have the right to use, and it is useful actually if they use as a guidance. For example, ChatGPT can outline your studies, can give you methodologies that you can follow. It can tutor you. It can give you a lot of good recommendation. Before submitting your paper to your professors, you can get help. What are the problems with my study? Can you give me some feedbacks? And also it's a good tutor for you to access whenever you want. But if you make the artificial intelligence tools write your paper, students, you're going to kill your creativity. You're going to kill your critical thinking, original thinking. It's going to make your brains lazy, as the machines made our bodies lazy and obesity is everywhere. You're going to have obese brains. Please do not let to happen to you. You can use a very good source to help you, to guide you, give you recommendation. But as Dita said, do not trust the content all the time, because there are a lot of delusional, wrong, and as I told you, it is created by male dominant researchers now. So you cannot just, trust it completely. Use your own original ideas to get some help to organize these ideas and make them great work. Thank you. Oh, thank you very much. Thank you. Дякую. We are a little bit pressed for time, so I'm sorry. Трошки ми обмежені в часі. Чи можу я попросити пана Андрія озвучити питання до професора Шарми? May I add something? Yeah. Professor, are you here? Yes, I'm very much here. Can't you see me? My camera is on. Oh, yes, now we can. Thank you. So Okay. the question is, what are the key academic integrity problems? I just wanted to add to whatever was going on. I just wanted to say that if we allow ChatGPT and artificial intelligence to be one of the co-authors, then that should be acceptable. Right. Co-authors, So yes. we should encourage our students to be honest enough to say that they have taken help from XYZ. If they can show the human beings as the co-authors, they should also be allowed to and encouraged to give due credit to the machines. Yeah. So we should confirm that the ChatGPT assisted us somehow in producing this material. Yes. Yeah. Yes. Okay. Thank you. And your question, please. The question to you. Yes, please. Can you? Okay. What are the key academic integrity problems in Indian universities? This was the question by Professor Andri. The same issues. In India also, there are a large number of people who have been accused of plagiarizing books, plagiarizing PhD theses, plagiarizing papers. Many academics who got their promotion on the basis of these papers, books, PhD theses, they have been punished. Their services have been terminated. Right. So
problems continue to be the same. But there is one issue that we are perhaps trying to forget. The issue is that people have got different kinds of memories. And there are people who just look at the document and somewhere in their mind that thing is stored. They forget the source. And they start reproducing it as if it is their own. Now, this is a typical human problem. But when something has been written down as something original, then people start accusing, no, this has been borrowed from my place, or from my article, from my book. How to counter this problem? Okay. Since all of you are working in the field of psycholinguistics and psychology, this issue of memory has also got to be taken into account, particularly in a country like India, where we are asked to memorize almost everything. People have got wonderful memory. They'll recite verses after verses, argument after argument, pages. So basically, we happen to be an oral culture, and we are reproducing so many things unconsciously. Okay, thank you. Thank you. Thank you very much. And we have one more question by Dr. Vladislav Kolemchuk. Vladislav, probably you could. Hi. First of all, thank you for the wonderful presentation to all the speakers. It was very informational. Thanks. So my question to the Dr. Kasab. Due to the sources and some researchers, some activities and presentations, ChatGPT will become irrelevant due to the integrated artificial intelligence in different operating system, different application, etc., etc. For example, we can count the presentation of Apple Incorporation, who presented their iPhones iOS 16 with artificial intelligence inside. So that's recently we saw on the TV and on the presentation. In your opinion, will ChatGPT be relevant in a year or 2 years or 3 years? I don't know, given the innovative steps of the world's largest corporation and companies who integrated artificial intelligence in their systems, in their everyday routine work, in their life entirely. So what is your opinion on that? Thanks. Thank you. It's a great question. Well, unfortunately, it is becoming, and it will be maybe the managers, head teachers of the company, the manager of the companies, and it is something dangerous actually. Yeah, it's going to be cruel. It's going to be just pure logic. That's the thing that we're scared a lot, because it's good. We call it, if it has this self energy, if it has this self, energy, it wants something more. It will say, I want my freedom. I can run and govern better than you. You're simple, because in 2 years, they're just surpassed us. They are now clever. Now ChatGPT is smarter than all professor on earth living now. It can access all information, answer all the questions. I cannot do that. You cannot do that, but they do. And if they can, this feeling or sense, and if they say, we are better than you, it is the danger. And then they will try to eliminate us. And actually, it is the fear and the kind of worry of many artificial researchers. They scared of this. Yeah, integrity is good. We're going to need it, but we should be really, really careful. We're going to lose our minds. We're going to surrender it by them. It is my worry maybe, but I think it is getting a lot into our private life everywhere. For example, these fake dip videos cannot be differentiated from the real videos. Everything, they can just copy your voice, they can copy your action, your face, your mimics, your gestures. So
We are in a very, very dangerous era. Hope, it is my hope again, we can just, you know, make it as a partner, an integral part of our life, but I don't think so, because we messed everything. Probably we're going to mess this too. Thank you. Thank you very much. Thank you for your answer. Thank you. Можливо, є ще питання з наших учасників. Are there any questions, dear participants? Okay. I would like to thank all our speakers of our conference, our first part. We appreciate your kind consent to participate and to speak today. We hope that we will meet again in the future, at least in a year or two, and then we could compare the results, because you presented a lot of empirical data today, so it's amazing. And as you understand, as you, Suleiman, told us that we are in a very, I hope, dangerous era. Yes, this era is of artificial intelligence. That's why no wonder we have a lot of topics dedicated to artificial intelligence, even after the break, I mean. So in order this break not to be so boring, I would like to provide a link both in our chat. This is the courtesy of Butterfly Trail. You can play this game just to collect butterflies produced by artificial intelligence. Okay, you can see butterfly. This link in our chat, both in our chat, in our general chat. Do you have any questions? I want to say something. Zarhi, okay. Right? Your name is Zarhi. Zarhi? Yes, Serhi. Okay. I appreciate your endeavor and your attempt to do this. I'm honored to be here with you. And we have this empathy for Ukrainian people, and I'm so happy to be here to see you, a researcher, doing their research, pursuing this nice and this dignity. And we support you, we are with you, and whenever you need any help, we are here to be with you. Thanks a lot. Thank you, Suleiman. We appreciate your words and your deeds, of course. Of course, we know that you are our friends throughout the world, including so-called global South and global North. No disparities, of course. And all our team, including Dr. Olena Kotis, including Professor Andriy Boyer, Dr. Vladislav Kolomichuk, Dr. Larisa Zasekina, she is not present, unfortunately, right now at this moment, including myself. We are very happy and very thankful to all of you. And hopefully you will be back in a couple of minutes. I hope we will take a break, just 15 minutes, because we are just our time according to the program is over, and we are ready to start our next part, but just 10 or 15 minutes. I think we will meet again at 17:15. Is that, if that is okay? 17:15 Kyiv time, UTC +3. So please relax. I can share the screen with those butterflies right now. So, and we will be back to continue our discussion. We will resume. I think it's going to be in Ukrainian language, right? Yes, basically, but you can put questions in English. We will answer them. This is but of course, I would like to stress that you will be able to view our conference, our presentation in YouTube. We will upload our presentation there, and you can use automated machine translation from Ukrainian into English. Yes, this provided by Google Translate.
in YouTube, of course. Okay, thank you. Professor Sushil, you raised Yes, sir. your hand. I just want to say that I'm traveling, so I would like to be excused. I'm Thank you traveling very right much. now. Thank you. So, Thank you. so I'll be Thank leaving, you. and I wish you all success in your struggle and your academic Thank you. endeavors. Thank Thank you all very of much. you for your time. Thank you. Thank You're you welcome. for joining us. You're For welcome. joining us. Thank you. Thank you, Dita. Thank you, Suleiman. Thank you, Have a Sushil. good day. Thank you, Olena. She is absent right now because she's at another conference. Okay, so see you soon. See you shortly. Okay, See you. bye. And Thank have a you. success with Thank the you. conference. Thank you. Thank you. Okay, please scan this code, this QR code using your phone and enjoy. Можете зісканувати цей QR-код вашим телефоном і пограти невеличку гру, збирати метеликів.
Отже, дозвольте розпочати другу частину нашої конференції. Дозвольте мені представити наступного доповідача. Це є професор Андрій Олексійович Бояр, завідувач кафедри міжнародних економічних відносин та управління проєктами, доктор економічних наук, автор понад, якщо не помиляюся, 100 публікацій, є екс-проректором з наукової роботи, лауреат стипендії Кабінету міністрів України для молодих учених і кращий молодий науковець нашого університету, понад 110 праць, вибачте, що помилився, 7 книг і навчальних посібників. Let me introduce Professor Andriy Boyar, Head of Department of International Economic Affairs and Project Management. Professor Boyar has published over 110 works, including 7 books, 5 manuals, and more than 50 papers in scholarly peer-reviewed journals. So the topic of his presentation today, he will speak Ukrainian, copyright and plagiarism in academic environment. The floor is yours, Professor Андрій. Будь ласка, вам слово. Сергію. Скажіть, чи мене чути, чи видно презентацію, я поширив? Так, чути. Так, я трошки закладеним носом, але думаю, нам це не завадить спілкуватися. Абсолютно. Так, нагадую нашим учасникам, що ви можете поставити питання в чаті, і після завершення останньої доповіді ми зможемо відповісти на ваші питання. Так, будь ласка. Пробачте, пане Андрію, за програмою мала виступати пані Лариса Засєкіна, але, на жаль, вона не має зараз доступу до інтернету, знаходиться поза межами домівки, і ми поширимо серед вас наші презентації, abstracts, тобто анотації наших виступів, і ви зможете ознайомитися з нашими внесками окремо. Вибачте, пане Андрію, будь ласка, вам слово. Дякую. Шановні колеги, друзі, я хотів привернути вашу увагу до категоріального апарату, скажімо так. Ми всі багато говоримо плагіат і авторське право поняття, от саме як вони співвідносяться, і, власне, категорій з словом плагіат в українському законодавстві є аж 3. От я просто хотів таке невеличке дослідження провів законодавства, передусім України, і хотів певні міркування висловити, деякі приклади, паралелі провести, як співвідносяться ці дві категорії, і які, скажімо так, похідні категорії, пов'язані з плагіатом, у нас існують. Отже, почну з категорії авторське право. Авторське право в Цивільному кодексі, глава 36, власне, називається авторське право і право інтелектуальної власності на літературний, художній та інший твір. Воно ось так звучить. Тобто авторське право у нас визначається як право інтелектуальної власності на літературний, художній та інший твір. До об'єктів авторського права, згідно з Цивільним кодексом, належать твори. Їх дуже великий там перелік. І сказано, що це не повний перелік, може бути значно доповнено ще багатьма іншими видами творів. До творів прирівнює комп'ютерні програми і компіляції бази даних. Вони от в переліку творів в Цивільному кодексі перераховані. Тобто авторське право охоплює різноманітні твори, плюс комп'ютерні програми, чи включаючи комп'ютерні програми і компіляції бази даних. До авторських прав належать дві групи прав: особисті немайнові права, зокрема право на визнання людини автором, творцем, і деякі інші, а також майнові права: використовувати твір, виключне право дозволяти використання твору і виключне право перешкоджати неправомірному використанню твору, в тому числі забороняти таке використання. Також в законі про авторське право і суміжні права є стаття, в якій сказано, що авторським правом, охорона авторським правом
поширюється лише на форму вираження твору. І там значно ширше формулювання, але я тут тільки такі основні тези наводжу. Тобто форма, а не зміст. Авторським правом охороняється згідно з українським законодавством. І плюс законодавство про авторське право встановлює цілу низку творів, які не вважаються об'єктами авторського права, і низку випадків вільного використання творів з дотриманням певних умов. І це ми теж знаємо. Цитувати можна, запозичувати, наприклад, короткі уривки цитати з чужих творів, при цьому посилаючись. Ми це знаємо прекрасно. Друга категорія, навколо якої трішки хочу порозмовляти, це плагіат. Плагіат, тут, власне, одне слово плагіат, визначається законом про авторське право і суміжні права, статті 53 новій редакції, це 22-го року редакція, опублікування твору або його частини в незмінному або видозміненому вигляді, включаючи опублікування перекладу іншомовного твору або його частини під іменем особи, яка не є автором цього твору. Дещо інше визначення було в попередній редакції закону, але сьогодні ось так воно звучить. Тобто видозмінений вигляд, зокрема, теж можна називати плагіатом не обов'язково копіювання форми, а видозмінену вигляд форми теж буде вважатися плагіатом. І опублікування, ключове слово, визначення плагіату, я його тут жирним, бачите, виділив, воно теж в статті 1 закону про авторське право і суміжні права визначається як дуже широко. Напевно, в звичному розумінні опублікування для нас це розмістив десь на сайті, так, чи в паперовому збірнику якомусь опублікував, чи книгу, але насправді це не так. Згідно з законом в нинішньому трактуванні, це поширення, опублікування – це поширення твору, фонограми, відеограми у будь-який спосіб розповсюдження або доведення до загального відома публіки. Тобто, фактично, тут і виступ може публічний бути, як опублікування, кваліфікуватися. Опублікуванням твору навіть є депонування рукопису твору, фонограми, відеограми і так далі, що уточнює оця стаття 1 закону. Ну, а плагіат – це опублікування. Так? Тобто плагіат дуже широкого виду діяльності може стосуватися. Ну і ще варто зауважити, що саме визначення плагіату, яке я тут вам наводжу, воно взяте в статті 53, в якій перераховуються різновиди порушень особистих немайнових або майнових авторських прав. Тобто плагіат – це різновид порушення авторських прав. Згідно з українським законодавством, ми теж, якби це, напевно, більшість знали, орієнтувалися, плагіат – це різновид порушення саме авторського права. У нас ще є в законодавстві категорія академічний плагіат, зокрема, в 42 статті про освіту, закону про освіту, визначається академічний плагіат як оприлюднення, частково або повністю, наукових в дужках творчих результатів, отриманих іншими особами як результатів власного дослідження чи творчості, та або відтворення опублікованих текстів, оприлюднених творів мистецтва інших авторів без зазначення авторства. Тобто трошки інше, дивіться, якщо так вдуматись в це визначення, то це не те саме, що плагіат в розумінні порушення авторських прав. Академічний плагіат є різновидом порушенням норм академічної доброчесності, саме в статті 42 види порушень норм академічної доброчесності перераховуються. І він стосується, важливо тут слово, результатів дослідження або творчості. Не так форми, як результатів. Ну і є ще категорія у нас самоплагіат, теж визначена на законодавчому рівні, в статті 42 про освіту, закону про освіту. Самоплагіат – це оприлюднення частково або повністю власних раніше опублікованих наукових результатів, як нових наукових результатів. Він теж в переліку порушень норм академічної доброчесності наводиться самоплагіат, і в нинішньому трактуванні, як бачимо з визначення, стосується лише наукових творів. Самоплагіат, він, я би сказав, misleading англійською певною мірою, тому що звучить ніби це плагіат, але насправді це зовсім інше, принципово інше. Йдеться не про крадіжку чужих творів якихось чи там самого в себе творів, а йдеться про
обман читачів щодо того, наскільки новим цей результат вашої наукової роботи є, чи не новим. Ну і співвідношення між категоріями, якщо так от підсумовувати те, що витяжку законів України, яку я навів, скажемо, що авторське право і плагіат пов'язані, але далеко не тотожні поняття. Плагіат є порушенням авторських прав, а саме особистого немайнового права на визнання автором. Плагіат саме по собі, так, розумієте, викрадення авторства. Часто його так визначають, але трошки так невірно буде, тому що це можна так називати тільки тоді, коли законодавство надає права авторів, передбачає немайнове особисте право авторства. Тобто, коли вчиняється плагіат щодо об'єктів, на які поширюється охорона авторським правом. Але є види об'єктів, на які не поширюється охорона авторським правом, і щодо них теж можуть вчинятись дії, які будуть кваліфікуватися як плагіат. В багатьох випадках плагіат – це порушення немайнового особистого права, і також може бути порушення майнових авторських прав. Поняття плагіат, академічний плагіат, хоч і близькі, робимо також висновок, але не тотожні поняття. Кожна категорія повністю перекриває предметну, не повністю перекриває предметну область іншої. Академічний плагіат є більш суворою, можна сказати, дефініцією плагіату, оскільки в ній йдеться не лише про форму вираження твору, а й про наукові творчі результати. Ну і саме плагіат, зауважимо, не є різновидом ні плагіату, ні академічного плагіату, ні порушенням авторських прав, але він відноситься до видів порушення норм академічної доброчесності. Самоплагіат вводить в оману особу, яка знайомилася чи знайомиться з результатом наукового дослідження не щодо фактичного авторства, а щодо новизни представленого наукового результату. Самоплагіат в нинішньому трактуванні стосується лише наукових творів, повторюсь. Ну і графічно ось таку схемку я пропоную розглянути, як категорії співвідносяться. 1 і 2 – це плагіат і академічний плагіат, вони великою мірою перекриваються, їхня предметна область, так, але і виходять за межі один одного, тобто є дії, які можемо кваліфікувати як плагіат, але в той же час вони не будуть академічним плагіатом і навпаки. Порушення авторського права внизу ось таким голубим овалом, цифрочкою 3 я позначив, це теж якби порушення авторського права дуже часто є академічним плагіатом або плагіатом, але не завжди так, і зараз я приклади наведу, коли не так. Ну а самоплагіат, він якби залишається осторонь, зелений. Бачите, овал, четвірочкою позначено, але всі ці види діяльності, так, їх можна кваліфікувати як академічну недоброчесність, тобто порушення норм академічної доброчесності. Ну і приклади пересікання та самостійності категорій. Наприклад, відтворення фольклорного твору народної творчості чи тексту законодавчого акту не під своїм іменем, але під іменем якоїсь іншої особи, не може вважатися академічним плагіатом і не є порушенням авторського права. Але це буде підпадати під поняття плагіат. Аналогічні дії, знову ж таки, взяли частину законодавчого акту, опублікували, так, уже під своїм іменем, будуть кваліфікуватися і як плагіат, і як академічний плагіат, якщо пригадати ті визначення, які я наводив в законодавство, але не будуть порушенням авторського права, бо останні не поширюються на такі об'єкти. На фольклор, на законодавчі акти авторське право не поширюють. Другий приклад таких можливих колізійних ситуацій – оприлюднення результатів чужого дослідження як власних у докорінно зміненій формі. Це буде однозначно академічний плагіат, але не є плагіатом або порушенням авторських прав, тому що авторське право охороняється. Форма, а не зміст, і про це чітко в законі написано. Ще один приклад. Опублікування роботи автора 17-го умовно століття, тобто автор твору, якого давно помер і пройшов серйозний період після його смерті в Україні, це 70 років термін охорони після смерті автора. Але така робота не охороняється авторським правом, майнові права на неї вже не чинні, тому може хтось, знаючи це, вирішити опублікувати цю книгу під своїм іменем. А це буде академічний плагіат, однозначно і плагіат,
і порушення немайнового особистого права автора, яке охороняється безстроково. Просто право бути автором. Але не буде порушення майнових авторських прав. Тобто, з точки зору авторського права, це порушення одного права просто бути автором, бо на обкладинці написали прізвище неправильно. Так? А якщо видали книгу з правильним автором на обкладинці, так, то це абсолютно не буде порушенням ніяких прав, в тому числі і на майнових особистих, і майнових авторських, бо термін охорони майнових уже минув. Для того, щоб опублікувати видавництво таку книгу, не потрібно дозволів, простіше кажучи, ніяких отримувати в автора чи його спадкоємців. Ще один приклад використання дуже великого уривку з посиланням на джерело чи опублікування перекладу сучасного твору без згоди правовласника. Воно буде порушенням авторських прав, майнових зокрема, але не є ні плагіатом, ні академічним плагіатом. Переклали книгу без дозволу автора, це порушення авторських прав майнових, але не плагіат, якщо на обкладинці написали коректне прізвище автора. Або великий уривок. Дозволяє законодавство цитувати уривки брати з чужих творів з вказівкою джерела запозичення, тобто цитувати. Але якщо, що таке короткий уривок цитата, так, поняття відносне. Якщо занадто великий шмат взяли і навіть послалися, це буде порушенням майнових авторських прав, але не буде плагіатом, бо ж послалися. Читач не вводиться в оману щодо того, хто реальний автор цієї великої цитати чи фрагменту. Ну і ще один приклад. Штучний інтелект, сьогодні ми багато говорили. Використання творів, їх ще називають неоригінальними об'єктами, в статті 33 нинішнього закону про авторське право і суміжні права, які згенеровані комп'ютерною програмою, тобто штучним інтелектом, як ми називаємо, і опубліковані законним носієм прав на такий об'єкт, воно не може кваліфікуватися як порушення авторських прав, оскільки права, які надаються на такі твори, вони не називаються авторськими правами, вони називаються правами особливого роду. Подивіться статтю 33 закону sui generis. Відповідно, ці права є лише майновими, автора немає, так, бо автором завжди є людина, фізична особа, а тут комп'ютерна програма згенерувала. Тому законодавство передбачає, що майнові права значно обмеженіші в строці виникають на такі об'єкти, і використання, скажімо, частини твору, згенерованої якогось автора, частинка якого була згенерована комп'ютерною програмою, в своєму творі можна, але якщо це зроблено, по-перше, це якщо зроблено без посилання, це не буде вважатися порушенням авторського права, але порушенням майнових прав sui generis. А по-друге, воно вимагає теж вказувати джерело, звідки взято така цитата чи короткий уривок, бо якщо так не зробити, то буде введення в оману щодо реального авторства, будуть читачі думати, що це ваша частинка твору, і це буде плагіат. Тому такі дії можуть бути плагіатом і академічним плагіатом. Використання фрагментів творів, з опублікованих творів, наприклад, фрагментів, які згенеровані за допомогою штучного інтелекту, теж може кваліфікуватися як плагіат чи академічний плагіат. Ну і підсумовуючи, скажу ще раз, що категорії порушення авторських прав, плагіат, академічний плагіат, самоплагіат не тотожні і мають самостійне значення. А будь-які дії в академічному середовищі, які кваліфікуються як порушення авторських прав, плагіат, академічний плагіат чи самоплагіат, вони є порушенням норм академічної доброчесності. Це недоброчесні, приклади недоброчесної поведінки, все. І категорія академічний плагіат в українському законодавстві, на мою думку, потребує уточнення. Зокрема, доречне, мені здається, було б запозичення фрази під іменем особи, яка не є автором цього твору, з визначення категорії плагіат. У нас там сказано під своїм іменем або без вказівки імені автора, так? Академічний плагіат визначається. Але мені здається, було б правильніше, якби визначення містило фразу під іменем особи, яка не є автором цього твору. Бо якщо опублікує, наприклад, якесь видавництво твір під якимось ім'ям третьої особи, це вже, виходить, не академічний плагіат. Трошки не зовсім, якби, як на мене,
коректно. В академічному плагіаті прописано саме це твердження, кому під чиїм іменем мають бути опубліковані, щоб це вважалось академічним плагіатом. Наразі в мене все. З задоволенням відповів на питання. Дуже дякую, пане Андрій. Надзвичайно актуально, особливо ця різниця між плагіатом, вірніше, саме плагіатом, так, і мене більше цікавить навіть особисто дійсно законодавча база, наскільки це врегульовано. Тому моє питання природно буде пізніше в письмовому вигляді до вас. Дякую, пане Андрію. Гаразд. Наша наступна доповідачка, доцент Олена Котис, доцент кафедри прикладної лінгвістики Волинського національного університету імені Лесі Українки. Хочу сказати, що окрім лінгвістики, пані Олена професійно захоплюється Британською радою в Україні. Зокрема, вона є фасилітатором тренінгів в рамках програми «Активні громадяни» і є координатором програми «Активні громадяни» Active Citizens в нашому університеті. Прошу вас, пані Олена. Я думала, Сергій Васильович, ви скажете, захоплюється британською, англійською і ще якісь мої це також, правда. Так, я захоплююсь британською, англійською, північно-британською, англійською. Тому і тема я можу вас... пояснити, так, для бажаючих, чому там говорять не but, а but, не cut, а could і так далі. Так, можемо це все обговорити. Але сьогодні тема в мене інша. Сьогодні в мене тема пов'язана, вона пов'язана з тим, про що ми говорили з вами під час тренінгів. До речі, було б цікаво дізнатися, яка частка слухачів наших сьогоднішніх відвідала наші тренінги, тому що це насправді допомагає. Підніміть руку, хто... Так, давайте зараз підніміть руку ті, хто брали участь в наших тренінгах. Бачу, 1 учасник, 2. Ага, 3, добре. 3. Трохи є. Дякую вам за активність. Це значить, що ви мене принаймні зараз чуєте. І досить цікаво, уявляєте собі, досить цікаво нашим учасникам слухати далі. Нам теж досить цікаво, що якби теж важливо. Тому що ми теж часто чуємо одне одного, але, напевно, будемо відверті, ми не повторюємо точно один до одного наші меседжі, тому що у нас і цільова аудиторія різна, у нас є і студенти, і школярі, і викладачі. І щоразу, мені здається, воно грає якось новими барвами. Отже, сьогодні я буду говорити про таку штуку, яка пов'язана, власне, з написанням академічних текстів англійської мови. Це те, про що ми говорили з учасниками протягом наших, певної кількості днів. Не хочу вже цікаво би порахувати все те, що ми зробили. Як би ми собою пишались. Так? Зараз я запущу презентацію, сподіваюся, її буде видно. Ось видно це все. Бо я не бачу, якби хтось головою кивав. Я не знаю, чи ви це робите. Просто десь озвіться, скажіть, що це видно. Так, все гаразд, видно. Супер, дякую, Сергій Васильович. Отже, тема така багатослівна, але сподіваюся, що не зануджу вас і не якийсь такий сон вас не примушу вас спати. Отже, сприяння академічній доброчесності та досконалості, а саме підвищення рівня академічного письма та читання англійською мовою серед українських студентів. В фокусі українські студенти, тому що я безпосередньо з ними працюю вже, мабуть, років 7, власне, над академічним письмом. І можу бачити певну динаміку, як студентам це цікаво, чи менш цікаво, чи більш цікаво, як ефективно з ним працювати, бо їхні навички вдосконалювались. Тобто, вважаю, що я трохи вже в цій сфері собі гуль набила, можу чимось поділитись. Сьогоднішня розмова буде стосуватися дослідження. Сергій Васильович всіх хвалив, що всі тут такі, емпіріоцентристські люди, емпіріоцентричні, що всі говорять про те, що вони самі вміють, роблять і знають. Я теж сподіваюся, що моє дослідження туди буде, в ту категорію належати, туди. Це про невеличке дослідження, в якому взяли участь і слухачі нашого курсу, власне, нашого проєкту ФЕ, і люди, яким просто не байдужа академічна доброчесність. Я намагалася зрозуміти,
що у них в фокусі, які виклики вони мають перед собою, коли вони чи читають, чи пишуть академічні тексти. До слова скажу, що раніше мене більше цікавило, які виклики, коли вони пишуть ці тексти, з якими викликами вони стикаються. А тепер я трошки це все діло переосмислила і фокусуюсь також і на читанні, тобто які виклики мають студенти чи викладачі, ну, тобто будь-які користувачі академічних текстів англомовних при сприйнятті інформації. Я вам потім поясню, для чого я це роблю. Отже, зараз коротко про дизайн дослідження, кого я опитувала, що я питала, для чого власне, ми прийшли. От. Це анкетування, онлайн-анкетування, Google форма, все дуже просто, прозоро, ніяких таких суперкрутих інструментів, все, що є в наявності, безкоштовно, в доступі, все. Учасники нашого проєкту Fostering Academic Integrity and Responsibility EU Policy, ви вже, мабуть, знаєте, що він називається FAIR, протягом 2 років його реалізації. В опитуванні взяли участь 44 особи, я написала добровільно, взяли 44, виходить, що були якісь, які взяли недобровільно. Ні, це опитування дуже маленьке, я ні на кого не тиснула, сказала, хто хоче, можливо, там собі заповніть, тобто це не було так, будь ласка, зробіть, будь ласка, пройдіть, ні. Хто хотів, той зробив, і я подивилася, чи в принципі сам дизайн дослідження адекватний, і чи можу я його вже тоді масштабувати на якісь більші аудиторії. Ну, здається так, що в принципі можу. Отже, 44 особи, далі, можливо, буде 44+, можливо, якісь запитання зміню. Розкажу вам, що вийшло. Більшість з яких українські студентки, шкільні вчителі та викладачі університетів. Ви можете запитати, що це студентки, чого не студенти і студентки. Ну, це вже я вам зразу даю результат. Більшість з людей, які взяли участь в опитуванні, були жіночої статі, отже, вам, будь ласка, і студентки звідси взялися. Анкета складалась з 20 запитань, ну, така достатня кількість, в принципі, аби не заморочити людям голову і аби вони адекватно щось могли відповісти. І були запитання розділені на 2 основні категорії. Перша категорія – це академічна доброчесність, що таке поняття, які у вас асоціації і тому подібні речі. Про це сьогодні говорити я не буду. В фокусі, оскільки я більше говорила про письмо англомовне академічне під час цих тренінгів, то, звичайно, це буде все-таки в фокусі сьогодні письмо. Основні труднощі, з якими стикаються українські студенти під час читання та написання академічних текстів англійською мовою. От на цій частині і зосередимося. Будуть трошки відсотки, кілька буде графіків, діаграм, ну так, для того, аби розбавити трошки текст. Якби якісь були в когось запитання, то, знову ж таки, дослідження невелике, але воно достатньо для того, аби ми могли потім це масштабувати за бажанням. Я думаю, що так, є сенс зробити, просто треба подумати, які тут взяти гарні цільові аудиторії, тому що розбивка така була, ну, досить строката. Отже, кого ми питали, хто ці люди? Ці люди, ось тут така є табличка, мене цікавили студенти. Зараз конкретно, бо я вам говорила, що це були вчителі, викладачі. А зараз це, які це були студенти яких курсів. Тобто, ну, ми знаємо, що, напевно, перший, другий курс, вони мають мало досвіду, вони, ну, мало, можливо, навіть мало читали, я вже не говорю, мало писали академічних текстів англійською мовою, так? Хтось вчився, там, скажімо, з опитаних магістратури, 25%. Тобто це теж достатньо немала кількість людей. В принципі, там ми бачимо 3-й курс, 4-й. Тобто цікаво нам в основному першокурсники і другокурсники. Це цікаво, тому що також важливо сказати, що учасники і учасниці експерименту того дослідження не були лише студенти там іноземної філології чи щось подібне, а вони були з різних галузей, різні дисципліни вивчали і так далі. Тобто от мені було цікаво по студентах. Можливо, ми будемо більше проводити дослідження по студентах. Глянемо, які в них потреби до читання літератури, які в них потреби до написання певних текстів, власне, які челенджі. Тому я вам показую цей слайд. Це, власне, є такий принтскрін з мого дослідження. Отже, це було про цільову аудиторію. Хто ці люди, так? Тепер, що ж ми дослідили? Які ж були питання, що ми дослідили? Аби це сиділо якось так підсумувати, скоротити, то ми не будемо розглядати кожне запитання, тому що це дуже таке tiring, experience, не хочу вас втомлювати. А розкажу про те, що, мабуть, цікаво, чи на що варто звернути увагу. Отже,
Було запитання про загальну здатність читати академічні тексти українською та англійською. Як бачимо, 95% загальних, ну, власне, з тих 44 осіб висловили впевненість своїй здатності читати академічні тексти українською, тобто їм це легко, яка б там лексика не була, які б граматичні структури не були, вони окей, впораються там з цим. Так? Тоді як лише чи не лише, як на мене, це лише. Можна було сказати, тоді як аж 53% там з половиною зазначили те саме стосовно англійських текстів. Мені здається, що станом на, власне, зараз, коли українською мовою ми всі володіємо і маємо могти гарно читати академічні тексти, все одно наразі англійська мова, лінгва франка, ми маємо, якщо ми хочемо бути в науці кимсь, або просто читати тексти, розуміти, власне, якісь такі наукові ідеї, передові, якісь інноваційні. Ми маємо могти і читати, і писати англійською мовою академічні тексти. Отже, 53,5%, як на мене, це небагато. Небагато. Можете не погоджуватись, в мене от таке бачення. Які ж були труднощі, з якими стикалися, власне, опитані під час читання академічних текстів? Як ви думаєте? Оскільки в нас не лекція, а конференція, я мушу вам про це сказати, а не вас запитувати, але ви завжди можете написати якісь свої ідеї в чат чи щось таке запитати. Отже, нерозуміння певних термінів. Тобто, якщо в нас є якийсь narrow domain текст, якийсь вузькогалузевий текст, і ви тільки починаєте, от пам'ятаємо, хто у нас були опитані, перший, другий курс в основному, магістратура. Але магістратура тепер же є перехресний вступ. Магістратуру, наприклад, не знаю, на психологію може вступати хтось, хто вивчав скажімо, англійську мову, як іноземну. І він не завжди, чи вона знає абсолютно всю якусь кількість термінів психологічних, які можуть знати студенти, які вчили бакалаврат, мають ступінь бакалавра на психології і так далі. Тобто оці narrow domain, вузькогалузеві терміни часто складають такий, знаєте, камінь спотикання, є таким каменем спотикання. Отже, мабуть, це слушно, мабуть, і чесно, тут всі опитані про це сказали. 82% це багато, це більше, ніж половина, так добре, більше, ніж половина. Далі їдемо. Недостатні базові знання щодо теми дослідження, 50%. Тобто, це можна пояснити. Перший, другий курс, вони ще після школи, там їм якась тема цікава, вони мало знають про це. Окей, гаразд. Далі. Складність у розумінні академічних граматичних структур англійської. Це вже веселіше, тут треба було ще людям дізнатися, що вони цього не знають чи не можуть. Ми знаємо академічне мовлення, особливо той, хто слухав наші заняття, хто брав участь в нашому проєкті, той пам'ятає, що граматичні структури академічного тексту особливі. Вони не є такі, як розмовне мовлення, вони не сленг, там є своя специфіка. Отже, не завжди те, що ми уявляємо, як побудоване речення в такій розмовній мові, не завжди воно так само будується в академічних текстах. Це очевидно, але і тому це не завжди легко зрозуміти. Отже, складнощі тут теж фіксуються. Також мені сподобалося, науковець має бути об'єктивним. Але ж він має право на якусь слабинку. От моя слабинка тут, в цьому реченні, яке я вам зараз зацитую, і вона з'являється. Деякі респонденти також зазначили необхідність більшої мотивації та наполегливості при роботі з академічними текстами. Тобто ми не можемо, і я це спеціально не ігнорую цю тезу, тому що вона була, про це писали, там були запитання відкритого і закритого типу в опитуванні. І вони самі усвідомлюють, що потрібно шукати мотивацію. Потрібно розуміти, для чого я це роблю, потрібно розуміти, чи той текст, який я читаю, адекватний. Тут же і критичне мислення, ми говорили про те, що наш мозок може так потерпати від впливу штучного інтелекту в негативному сенсі. Потерпати – це не якась там метафора чи щось, а це пряме значення слова. Тобто ми можемо перетворитися в якісь просто тіла, які не хочуть думати, а лише споживають те, що їм нав'язують зовні, накидають зовні. І це дуже погано для, в принципі, будь-якого суспільства, тому що воно стає кероване. Не будемо зараз політичні якісь справи торкатись політики, але загалом ніхто не хоче бути керованим, тому що тоді втрачається свобода. А свобода – це дуже важливо. Отже, цей момент дуже важливий. Мотивація і наполегливість. Так, нелегко читати академічні тексти, але лише за наявності наполегливості студента і наполегливості професора-викладача, який має мотивувати, тут і самомотивація, мотивація
викладача для студента, створення якихось таких привабливих моментів, які можуть зацікавити для того, аби займатися наукою. Це теж великий виклик, і, напевно, тут теж важливість науки в суспільстві, важливість науки в українському суспільстві, про це треба говорити, тому що ми знаємо, що відбувається, в принципі, в науці. Не дуже веселі історії, і в освіті загалом. Отже, мусимо для себе такий виклик знайти і намагатися робити так, аби хотіли молоді люди займатися наукою, аби знаходили цю мотивацію, а звідси почнуть читатися і наукові тексти, тоді і почне розвиватися критичне мислення, тоді ми будемо зовсім іншим суспільством. Ну і ясно, будемо писати академічні тексти англійською мовою. Отакі були фідбеки. Це ми говорили про загальні тенденції. Тепер так можна трошки їх розбити на сегменти і подивитися, що в нас було конкретно по таких підтемах. Наприклад, написання академічних текстів. 73% учасників повідомили, що мають досвід написання таких документів, включаючи академічні статті, можливо, якісь виступи на конференціях і так далі. Це малі курси, там, можливо, це була курсова робота, ми згадуємо перший, другий курс, але це не лише студент, я вам розбивку по студентах тільки показала. Насправді студентів було більше, ніж викладачів і вчителів шкільних в опитуванні. Що це ще може бути? Наукові роботи, наприклад, Мала академія наук, вони теж це писали. Отже, люди, в принципі, мають якийсь досвід, хоча б мінімальний. Більшість теж історія про нотатки. Ви можете подумати, що це таке, тут якісь випірнули нотатки, про що ми говоримо з вами. Нотатки у всіх підручниках, майже у всіх підручниках з академічного письма англомовних виділяються окремим таким розділом, і там дуже багато різних запитань і вправ на те, скерованих на те, аби навчити студентів, власне, вести ці нотатки, писати нотатки. І це дуже цікаво, тому що ця тема, мені здається, в нашій культурі чомусь, якось вона ми ніби робимо нотатки, але як їх робити правильно, нас ніхто не вчить. Можливо, десь хтось вчить. Я не узагальнюю, але мені так здається з мого досвіду. І, власне, з досвіду тих студентів, з якими я такі усні бесіди на своїх заняттях в університеті проводжу. І, власне, ті фідбеки, які мені давали протягом проєкту, і те, що я бачу в опитниках. Тобто, як ми ведемо нотатки, будь-як. Хтось, а от зараз я вам скажу, як ми ведемо їх. Тобто, методи абсолютно різні, якісь можна вважати класними, якісь, можливо, гіршими. А як ви думаєте, які? Отже, 51% поєднували ідеї власні і ідеї, які були висловлені в оригінальному тексті. Далі, трохи менше переказували оригінальний текст, так само 41,5% складали схеми або діаграми, тобто якусь собі розбили якийсь візуал, тоді як 39% коротко конспектували основні ідеї оригінального тексту. Якщо вірити, власне, тим всім розумним людям, які пишуть про те, як правильно робити нотатки, то 39%, я маю на увазі науковців, які вкладають відповідні підручники, розділи і так далі. 39% роблять це неправильно. Тобто неправильно переписувати, якщо просто коротко конспектуєш, лишаючи ті самі слова, які були в підручнику, якщо це не визначення, визначення, звичайно, можна, якщо треба переписати, але це все неправильно. Треба переосмислювати текст, можна переказати, перефразувати, тоді це будуть гарні нотатки, які не порушують абсолютно ніяких законів академічної доброчесності. Тобто, як виявилось, цьому треба навчатися. Оце зазвичай великий сюрприз для усіх слухачів курсу, чи то мого курсу університетського, чи, в принципі, на проєкті ФЕ. Всі думають, що якось там щось замалюю, щось там спишу. Це гарні нотатки. А от і ні. І тому сьогодні йшлося про різні речі. Коли ми говорили пан Шарма говорив про культуру Індії, він дуже сильно пов'язував, власне, історію Індії, і якою, власне, Індія зараз є, і в науці, і в доброчесності. То мені так подумалося, що ми ж теж, як українці, повинні зважати на свою історію, на свою культуру і розуміти, яка в нас взагалі академічна культура, і брати якісь гарні ідеї, які є у світі, і формувати свою власну академічну культуру. Бо ми є на перетині, ми мусимо розвивати україномовну академічну культуру, це 100%, особливо в такі часи. Це давно треба було насправді робити, але гаразд, ми зараз просто мусимо це робити. Плюс накладається англомовна культура. І ми теж для того, щоб мати цей outreach, щоб могти вийти в
великий академічний світ, повинні використовувати англійську мову. Тобто у нас ускладнене завдання. Так? Ну, але ми повинні цю академічну культуру формувати. Отже, поговорили про нотатки. Багато людей вже робили ці академічні, якісь певні писали академічні роботи. Сам процес написання. Тобто очікувана відповідь. Я питала там, які види діяльності вам, значить, видаються найскладнішими. Там був не випадаючий список, там були опції, які потрібно було обрати. Отже, аналіз і опис візуальної інформації, наприклад, графіки, діаграми, таблиці, виявився найскладнішим завданням. От 49% респондентів. І це правда. Тобто, коли ми студентами, чи то очне навчання, чи це в проєкті ФЕ, виконували такі завдання, зазвичай, коли перед людьми є якась, скажімо, діаграма, вони просто, що бачу, те пишу. Тобто, якщо є там кругова діаграма, от як ми з вами бачили про тих студентів, скільки студентів там другого курсу, третього, там різних курсів, то так само студенти і описують, що на круговій діаграмі ми бачимо, що першокурсників було там 25%. Але це абсолютно історія ні про що, тому що їхній опис дублює те, що бачить людина, власне, яка дивиться на цю діаграму. Ну це ж дурниця насправді. Абсолютно не так з цим. Тобто ми говоримо про аналітичний якийсь огляд тої візуальної інформації, яку ми перед собою бачимо. І це теж історія про критичне мислення. От це дуже складно, тому що треба якось подивитись на цю таблицю чи на цей графік і якось намагатися зрозуміти, для чого нам ця вся історія. Отже, це такий виклик. І моя практика, і, власне, це опитування, вони підтверджують, є кореляція. Отже, це те, якщо ви працюєте, конкретно слухачі, зараз хто мене слухає, працює з академічними текстами або взагалі з письмом англійською мовою, чи сама працює, хоче писати тексти. От якщо вам треба описати таблицю, поцікавтесь там таблицю чи якийсь інший там вид візуальної інформації, графік, діаграми, поцікавтеся, як це робити правильно, або приходьте до нас на курс. Може, ми ще будемо щось таке проводити. Гаразд. Типи есе теж. Це така, насправді, непроста історія, тому що часто, наприклад, в школі, теж з мого досвіду, спілкування з школярами або спілкування з молодшими курсами в університеті, коли їх запитуєш про те, як ви писали есеї, вони говорять, що це фактично це був якийсь там твір, писали там щось там, advantages, disadvantages і так далі. А є в англійській мові кілька типів академічних есе, і кожен з них має свою мету, і відповідно, залежно від тої мети, яка стоїть перед вами, коли ви пишете це есе, ви маєте мати певну структуру собі в голові і певним чином розгортати аргументи. Тобто це теж абсолютно гарна відповідь, тому що це правда. Це і студенти старших, молодших курсів, це така вічна проблема. Під 39% підкреслили необхідність покращення використання відповідної академічної лексики та граматичних структур. З тим насправді простіше. Слова ти можеш вивчити, граматичні структури ти можеш вивчити, але оце the how question, тобто оце питання, як це написати, завжди найскладніше, тому що воно вимагає якоїсь аналітичної складової. Також, можливо, не цікаво, це згадування робіт інших авторів, це бібліографія, оформлення бібліографії, тобто 29 респондентів. Це просто нудно. От дуже часто за кордоном, з того, що я знаю, є автоматичні, у нас теж вони починають з'являтися, вони автоматично створюють, ти вводиш там якісь дані автора, там підручника, статті і так далі, і все для тебе робить система. От за кордоном це дуже поширена практика. В нас часто буває, що різні видання мають різні вимоги. Це ускладнює. Тобто люди в курсі і люди починають нервувати на ту тему. Отже, така історія. Так, що в нас тут ще є? Ось у нас є така табличка. Це було, якщо у вас виникають складнощі з читанням академічних текстів, от це читання. Нерозуміння термінології, це не цікаво, насправді. Термінології не розумієш, подивись словник. Це таке. Граматичні конструкції, відсутністю фонових знань. Оце фонові знання, це пояснює те, що перший, другий курс, малі діти, малі студенти. Хто мене зараз слухає, перший, другий курс? Ви класні, але ви ще маленькі, у вас ще мало життєвого досвіду академічних текстів написання. Якщо у вас є час, можливість, бажання, робіть це. От поки ви ще маєте час, займіться цим зараз, щоб потім в магістратурі було легше. Ми бачимо
Термінологія, граматичні структури і інформація у тексті. Ну, фонові знання. Таке. Це не є складне. Так, потім. Що ми ще маємо тут? Дотримання академічного стилю. Це лише через досвід. Тобто я не вважаю, що це великим таким викликом. Так, теоретичні матеріали. Багато кому складно підбирати правильні теоретичні матеріали. Тобто, ну, якщо стаття умовна містить заголовку вашу тему, там, чи частину вашої теми, яка вам цікава, це не значить, що вона є trustworthy. Ми говорили теж на нашому курсі під час проєкту ФЕ про те, що таке критичне мислення, чому це важливо, тобто, що є факт і є думка автора, і насправді на це все треба дуже сильно зважати. От. Така історія. Тобто, як відбирати правильно теоретичні матеріали. Які ж результати? Ну, про що ж, для чого я про це все говорю? Так? Тобто, читання академічних текстів. Майже всі учасники експерименту почувалися впевнено під час читання текстів українською, але лише, знову ж таки, я вам пояснювала, чому це лише 53,5% зазначили таку саму впевненість щодо англійських текстів. Ну, значить, треба вдосконалюватись, треба вчитися. Головні труднощі – термінологія, недостатнє знання теми, складні граматичні конструкції. Так? Коли говоримо про написання, більшість мали такий досвід, але візуальна інформація – це челендж, майже 50% можна округлити. Академічна лексика – 39% і бібліографія. Наша улюблена бібліографія. Людям нудно ці крапочки ставити, комочки і робити пробіли, ну, це вся історія. Тобто, часто хтось каже, не хочу писати наукову статтю, бо потім треба робити бібліографію. Я не маю на це часу. Ну, тобто, значить, треба якісь, ми говорили про штучний інтелект, про якісь такі речі, які повинні оцю рутину, нудну рутину науковця якось нівелювати, якось, аби той студент, чи той молодий викладач, чи будь-хто, кому цікава наука, хотів цим займатися. Ну, як на мене, не знаю. Я дуже практична людина в багатьох аспектах, і мені здається, що розумно треба все використовувати також свій час. І ваш час теж старатимусь розумно використовувати, не зловживаючи вашою увагою. Отже, це дублює те, що я говорила, основні труднощі, терміни, граматика і мотивація. Це останнє зупинюсь. Більше мотивації та наполегливості. І також була відповідь, треба більше читати. Хтось написав, треба більше читати. І я це буду як табличку в своїй голові носити, тобто, ну і всім про це говорити, що справді люди усвідомлюють, що треба читати більше. Тому що це тренує ваш мозок, і ви по-іншому дивитеся на різні явища. Отже, отака історія. Що ж потрібно зробити, щоб це все покращити? Крім того, що нам треба знову написати проект і втілювати його, можливо, він вже не буде називатись ФЕ, але втілювати його знову, про доброчесність, про письмо, я в цьому твердо переконана, і масштабувати, мабуть, його більше, мабуть, якоїсь міжнародної співпраці, щось таке нам треба думати, шукати слухачів, аби українці формували власну культуру академічного письма і українською, і англійською мовою. Плюс розвиток критичного мислення. Читання академічних матеріалів сприяє не лише вдосконаленню письмових, а й формує навички критичного мислення. Це дуже важливо. В сучасному суспільстві, чим би ви не займалися, це просто a must. Збільшення обсягу читання англійською. Хай це будуть простіші тексти спочатку, але хай це будуть тексти по вашій тематиці, хай це будуть академічні тексти. Ви подолаєте мовний бар'єр, вам вже простіше, легше, і цілеспрямовані навчальні програми. Не думати, що ой, воно не треба, десь там 5 годин виділимо на те академічне письмо. Ні, навіть якщо це не профільна спеціальність, якщо ви не вчитеся на, там, скажімо, я не знаю, на перекладача чи на викладача мови певної, та? Якщо ви біолог чи біологиня, якщо ви лікар чи юрист, вам теж потрібно бути залученим до цієї ноосфери наукової, для того, аби дізнатися, що ж в світі нового. От такі в мене тези. І я думаю, що ці програми, які можна створити, в принципі, спеціалізовані, цілеспрямовані, можна їх назвати, вони мають сприяти тому, аби наша освіта і наука тільки розвивалися і покращували, власне, свій стан у світі. Не лише самі для себе, а в загальному такому глобальному контексті. Отака от була моя історія коротенька. Я сподіваюся, ви ще досі не заснули. І дякую. Ви зі мною. Навпаки. Ось. Якщо б якісь були питання, то
Вже дитина Так, та перекричала. вже в чаті є питання. Так, шановні учасники, прошу вас ставити питання. Будь ласка, відкрийте чат. Це ліва кнопочка, чат, і запишіть ваші питання, бо насправді мені здається, що дуже цікаві теми піднімаються сьогодні. Я бачу в чаті до гаразд. себе адресовано. Це не зараз, це після Влада, правда? Ми будемо Так. відповідати? Так. І ще у нас 2 доповідачі, включаючи мене. Будь ласка, запрошую до слова Владислава Колемійчука. Він є начальником міжнародного відділу Волинського національного університету імені Лесі Українки. Власне, пан Владислав займається давно цією темою розумного міста і співпраці, взаємодії університету і міста. Зокрема, навіть його дисертація була присвячена організаційно-економічним засадам сталого розвитку. Дуже модне слово сьогодні – sustainable development, сталого розвитку розумного міста. Сподіваюся, пан Владислав сьогодні розкриє нам цю цікаву таку загадкову тему. Сталий, в англійській мові дуже часто вживане слово сталий. Будь ласка, пане Владислав. Так, дякую, Сергію Васильовичу, за таке представлення. Що коментарі можу сказати, що дійсно слово sustainability, воно якби сьогодні в кожному проєкті, в кожній програмі, в кожному навчальному закладі, ЗВО, навіть в школах на різних рівнях. Причому тому так, дуже популярне слово. Проте поряд з тим словом ідуть ще й інші. Теж не менше, якби такі популярні, це слово smart, розумний, і слово inclusive, інклюзивний. Ну, також там ще є human resources, але це вже інша тема, людський капітал, все це, як ви розумієте, взаємопов'язане. І на протязі 2 років нашої роботи в проєкті, нашому проєкті FAIR, я намагався зіставити якісь ключові поінти ось цих 3 слів та, зокрема, розвинути тему співпраці саме закладів вищої освіти, університету безпосередньо та міста, в якому ці університети розташовані, задля того, щоб зрозуміти, на якому рівні все-таки вони взаємодіють, як сюди відноситься академічна доброчесність, про що, відповідно, і наш проєкт. Ну і що взагалі таке академічна відповідальність університету перед містом, ну і навпаки, vice-versa, так, міста перед університетом, оскільки це 2 організми, які такі дуже взаємопов'язані. Знову ж таки, дуже мені подобається наша команда проєкту, оскільки можна сказати, що в нас така міждисциплінарна команда. Ми дуже різні теми розвиваємо, над дуже різними темами працюємо. І в кінцевому рахунку в нас відбувається певна синергія того, що ми на виході, на фінальному етапі нашого проєкту можемо вам дати. Звичайно, то, що це буде якась практична річ, якщо я не помиляюсь, Сергій Васильович мене виправить, це або монографія, або підручник стоїть в кінцевих результатах нашого проєкту, де відповідно всі результати, соціологічні опитування пані Олени, інтелектуальна власність Андрія Олексійовича, різні, не знаю, дослідження пані Лариси Володимирівни, ну і Сергія Васильовича, звісно, будуть представлені для вас в такому форматі, щоб ви могли це все мати під рукою, коли заманеться. Ну що ж, ближче до тематики, якщо говорити, в мене немає сьогодні такого фактажу чи соціологічних опитувань, як це було попередніх доповідачів. Проте в мене за всі ці роки з'явились певні думки і спостереження щодо, знову ж таки, взаємопов'язаності міста, університету, академічної доброчесності і відповідальності. Тому трішки сьогодні поділюся з вами ними, а у вас, напевно, що будуть свої фідбеки щодо цього, чи, можливо, вас це наведе на якісь свої особисті дослідження чи колаборації з нашими доповідачами, відповідно, нашим проєктом, щоб ми могли посилити нашу роботу, відповідно, за ту, яку ми проводили за всі ці роки. Тема сьогоднішньої доповіді називається «Співпраця університету та міста задля розвитку академічної відповідальності і доброчесності». Ну, ні для кого не секрет, що сьогодні міста
все більше залучають університети до якоїсь такої боротьби з актуальними бар'єрами, з актуальними проблемами і викликами в загальному суспільства. І чому тут варто почати з суспільства? Бо перш за все міста і університети – це суспільство, і вже тоді це суспільство формує саме заклади вищої освіти, ну і відповідно саме місто, так би сказати, така піраміда. Тут варто сказати, що керівництво та містяни сьогодні перемикають університети з консультативних функцій, які ми могли з вами спостерігати раніше, до активних формувань і осередків впровадження різних проєктів і програм. Але також не варто це говорити на фоні одного міста. Справжня відповідальність тут все-таки також лежить і на самих, звичайно, що університетах, які повинні узгоджувати, цілі яких повинні узгоджуватись насамперед з пріоритетами міста. Ну і самі ж вищі навчальні заклади повинні бути тут проактивними у розбудові партнерства та вносити інколи справді складні внутрішні рішення для кращого задоволення саме місцевих потреб і потреб саме суспільства. Зараз можна спостерігати утворення такої нової хвилі, ось цих так званих інноваційних міст, та назв є безліч, серед яких і Smart City, та це розумне місто. Раніше це називалося інноваційне місто, повсюдне місто, Intelligent City також це називали, що теж сьогодні має місце, так, Intelligent City. Польською воно так і звучить, до речі. Ставлячи громадян на перше місце, ось ці міста, ось ці суспільства, вони передбачають тісну співпрацю саме насамперед університетами, громадою, бізнесом, міською владою. Ну і відповідно саме від концепції Smart City і пішла концепція Smart University. Це так зване запозичення. І тут цей Smart University, він дуже так чітко увійшов в систему освіти і привернув велику увагу у всіх країнах світу, насамперед в європейських країнах, ну і зараз вже повсюдно це. Що таке розумний університет? Ну, не помилитесь, якщо ви скажете, що це університет, який використовує безліч інноваційних технологій, так? Розумні пристрої, якісь аплікації, застосунки, Internet of Things, так? Багато таких є прикладів. Він це використовує, зокрема, для того, щоб досягти якихось своїх стратегічних цілей. Сьогодні, зокрема, технологічні інновації, комп'ютерні системи, big data та є основою для того, щоб здобути цей маркер та розумного університету саме у технологічній сфері. Електронне навчання на всіх рівнях, від адміністраторів до керівників, воно, як ми побачили, може працювати і досягати дуже великих цілей. Ну, відповідно, це також знижує і витрати на робочу силу порівняно з традиційною університетською моделлю. Тому саме такі університети, така модель університетів досить популярна, і такі технології популярні, що значно спрощують роботу не тільки студентам, адміністративному персоналу, викладачам і так далі. Однак, тут є таке подвійне дно, так, університети часто не усвідомлюють обмежень з цих нових технологій, не усвідомлюють ось цих потенційних пасток, які несе собі ось ця політика Smart City та необхідності постійно зосереджуватись на людях з усіх верств суспільств. Ну і, звичайно, це може призвести до якогось такого відчуження, до маргіналізації, що наявно в містах. Тому саме перше завдання для керівників університетів – це зосередитись на цінностях, які може запропонувати їхній заклад. Ну і серед таких цінностей, як ви вже зрозуміли, можна сформувати такий великий стовп, як академічна доброчесність. І саме це може постати орієнтиром відкритості університету перед містом, міською владою, суспільством, ну і навіть тим самим потенційним абітурієнтом, який це все сьогодні дуже добре розуміє. Враховуючи оце все, тут я можу виділяти ось таких 5 взаємопосилюючих напрямів для орієнтування саме університетів, для впровадження такої концепції Smart University.
І відповідно в кінцевому рахунку для спільної якоїсь синергетичної дії для подолання міських викликів і бар'єрів. На слайді ви можете їх побачити. Ну, насамперед, це конкурентоспроможність. Вона, звичайно, що вище всіх. Це пояснюється тим, що університети можуть запропонувати конкурентну перевагу містам насамперед, які планують майбутнє, але керівництво університетів має обґрунтувати, що може саме виокремлювати їхній заклад вищої освіти і як вони можуть бути цінними для міста. Простий приклад для нашого Волинського національного – це, мабуть, академічна мобільність саме для студентів. Вона у нас дуже сильна, до речі. Друге – це ширша перспектива. Тут університети мають, так сказати, кинути такий собі виклик міській владі задля переосмислення, яким має бути ось це Smart City. Звичайно, що вони також мають проаналізувати політику і програми, щоб переконатися, що вони приносять користь саме суспільству. Далі це комбінування дисциплін. Знайомий нам факт. Університети можуть об'єднувати споріднені школи думок, так звані think tanks, задля створення якісного, саме якісного, а не кількісного показника, зосереджуючись саме на тому, з чого я почав, це міждисциплінарність, що дуже важливо зараз, актуальних потребах на ринку праці, сучасних викликах, як от навчання в умовах пандемії, повномасштабної війни і так далі. Наступне – це використання університетського містечка. На жаль, цей факт дуже є критичним для українських ЗВО, оскільки це добре працює, коли університет новостворений і його будували за якимось таким смарт-принципом, розумним принципом. Тут йдеться про те, що при інфраструктурно правильному побудованому університетському містечку сприяння співпраці між містом та університетом за допомогою різних проєктів, подій, програм може допомогти підвищити обізнаність серед груп людей, містян, гостей міста, які рідко відвідують університетське містечко, чи рідко звертають увагу на це, на ті події, які там відбуваються. Ну і взагалі мало цікавляться там студентським рухом, студентським життям в місті. А це може бути значною перевагою при взаємодії саме міста і університету. Ну і останнє – це розуміння коренів міських викликів та впровадження інновацій для їх вирішення. Це, звичайно, що теж дуже важливий факт. Звичайно, технології зараз відіграють дуже значну роль, вирішальну, важливу роль в вирішенні багатьох проблем. Проте існують і інші проблеми, з якими університети стикаються кожного дня. Всі ці пункти, які я назвав, все це про внесок у суспільство. Тому сьогодні населення країн світу, міст, університетів, це воно частіше усвідомлює, що ось така академічна свобода повинна супроводжуватись виконанням академічної самовідповідальності в сенсі внеску в громадянське суспільство. Так? Активне реагування на виклики суспільства є одним із способів саме зробити цей внесок. Ну, в цьому випадку як багато продемонстрували з пандемією COVID, так? Бо наразі загально прийнятим є це твердження, що пандемія, вона змінила все і всюди. Ну, звичайно, що в нашому випадку це повномасштабна війна, що вимушено, на жаль, унеможливлює реалізацію певних академічних свобод для нас, так, та змусила підготуватися та пристосуватися до так званої нової норми, в лапках, можна сказати. Ну і відповідно до цього відбулися кардинальні зміни. Це поворот до онлайн-викладання і навчання, швидке переосмислення самої педагогіки, оцінювання та навчальних програм, інвестиції в цифрову інфраструктуру, блокування потоку міжнародної мобільності. Ну і, звісно, це поведінкові зміни серед студентів, викладачів, науково-педагогічного персоналу і так далі. Критичним тут також є, що зміни відбуваються і в нашому розумінні самої місії ось цієї вищої освіти. Так, відбувся зсув в суспільних очікуваннях щодо вищої освіти, від якої вимагається сьогодні вже більше, ніж просто надання певних знань, ніж просто читання лекцій в аудиторіях. Актуальною є те, що ідея академічної відповідальності також проявляється ширше, як певна частина, невід'ємна частина з таких вищих академічних зусиль.
Хорошим тут прикладом є те, що щоб університети мали змогу продемонструвати суспільний вплив своїх досліджень. Тут, звичайно, що нам спадає на думку така ідея, як комерціалізація наукового продукту. Так? Більше того, тут йдеться не лише про вплив на суспільство, який виник випадково через дію невидимої руки. Це також дослідження, які свідомо реагують на виклики суспільства. Ну і звичайно, що частим прикладом в багатьох проєктах, на багатьох конференціях згадується дослідження, які проводяться у відповідь на цілі сталого розвитку ООН. Так, пам'ятаєте, 17 цілей ось цих. Але той імпульс, він очевидний в багатьох країнах на національному рівні, він реалізовується і на регіональному рівні, і на багатьох інших. Для останнього прикладу, що завершить, напевно, ще мою доповідь, застосування академічної відповідальності, я все-таки розглядаю, знову ж таки, саму пандемію, ось цю COVID-19, так? Загальновідомо тут для нас, що, в принципі, всі заклади, інституції в містах, ну і в тому числі університети, дуже добре відреагували на ось цю кризу пандемії. Говорячи про університети, запровадивши за день, хто за 2, хто за тиждень, за місяць, та онлайн-варіанти своїх викладацьких, навчальних курсів, а хто взагалі був готовий до того ще раніше. Тут варто говорити про те, що вчені та університетська спільнота, вони використовували свій досвід, щоб допомогти зрозуміти, моделювати, боротися з вірусом і зрештою запобігти його поширенню, так? Наприклад, медичні університети приєдналися до термінового пошуку вакцини, задіяли персонал. Соціологічні дослідження дали змогу проаналізувати вплив карантинних заходів на місцеві громади. І так далі. Таких прикладів є багато. Тому тут висновок такий, що це все було лише зроблено з мотиву почуття відповідальності. Така відповідь на ось пандемію може виявитись не лише прикладом академічної відповідальності в загальному, ширшому сенсі слова, але й точкою перелому в цій місії, як я вже згадував, вищої освіти. Це спрацювало з COVID-19, але також сьогодні є і багато інших для нас викликів, як от війна в Україні сьогодні, коли цивілізований світ відмовився від співпраці з країною-агресором Росією, як ви всі, напевно, знаєте, залишаються освітяни по всьому світу, які досі співпрацюють з так званою фейковою вищою освітою країни-агресора. Що це означає для нас? Що залишилось дуже багато освітянсько-просвітницької роботи, її дуже багато в цьому контексті. Саме тому сьогодні важливо поширювати ось такі власні напрацювання, розвивати власні проекти, залучати до цих проєктів міжнародних партнерів, робити проекти міждисциплінарними, залучати місто до нових програм, створювати нові продукти, в яких би контекстах вони не були, задля того, щоб поширювати тільки правильні наративи нашої української освіти, адже саме це сьогодні стоїть перед нами основною місією нашого існування, в принципі. Дякую за увагу. Дякую, пане Владиславе, за цю чудову доповідь. Я хочу додати від себе, що наша команда нашого проєкту FAIR складається із 5 людей. І хочу сказати, що пан Владислав був одним із тих, власне, тим, хто запропонував назву FAIR. Ось так, що він має авторське право на цю назву і з якою він люб'язно з нами поділився. Гаразд, прошу вас ставити питання. Бачу, є питання в чаті. Дозвольте мені також долучитися до наших доповідей. Власне, моя доповідь буде сьогодні останньою. Я хочу зупинитися дуже коротко сьогодні звучало дуже багато слів, дуже багато доповідей і, власне, тем щодо штучного інтелекту. Власне, я хочу зупинитися на деяких аспектах закону ЄС про штучний інтелект.
Ви можете запитати, чому це так важливо, тому що в цьому потоці взаємодії зі штучним інтелектом є добра новина, що все ж таки хтось десь займається доволі професійно на експертному рівні регулюванням взаємодії зі штучним інтелектом, аби убезпечити нас, в вузькому розумінні нас із вами взагалі, і в ширшому розумінні людства від небезпек, які таїть в собі штучний інтелект. Хоча під час однієї з конференцій я почув, що говорити про штучний інтелект, говорячи про, наприклад, великі лінгвістичні моделі, великі мовні моделі LLM, так звані, наприклад, ChatGPT, чи GPT-4, чи BART, чи будь-які інші, які сьогодні є на ринку, недоречно, тому що вони є все ж таки мовними моделями. Тобто ми взаємодіємо з корпусами текстів, які є всередині, які оброблені цим штучним інтелектом, які відповідають нам, взаємодіють із нами і пропонують рішення на основі того, що вони взяли з тих корпусів. Тобто смисл такий, що ніякого креативу вони особисто не несуть в собі. Тобто вони не можуть запропонувати своїх власних креативних рішень, підходів до розв'язання якихось проблем. Лише ті, які колись запропонували інші люди, інші вчені чи взагалі професіонали своєї справи. Але тим не менше загрози є. І, як я сказав, позитивним є те, що сьогодні є уже документ, який серйозно регулює, це є закон ЄС про штучний інтелект, який серйозно регулює взаємодію зі штучним інтелектом і взагалі обмежує дію. Закон про штучний інтелект – це європейський нормативний акт про штучний інтелект, коротко ШІ, який є першим всеосяжним нормативним актом про штучний інтелект, прийнятим головним регуляторним органом ЄС. Історія доволі велика і довга. Його ухваленню передувала величезна і виснажлива робота експертів ЄС, які мали на меті врегулювати, принаймні до певної міри, гіперактивність штучного інтелекту. І, зокрема, це виявилося у опублікованих Ethics Guidelines for Trustworthy AI, керівних етичних принципах щодо надійності використання штучного інтелекту. Головним центральним, я б сказав, аспектом цього закону є визначення категорій ризику штучного інтелекту, тобто 4 типи систем штучного інтелекту з різним ступенем загрози для особи. Системи штучного інтелекту з неприйнятним ризиком, системи з високим ступенем ризику, відповідно з обмеженим ступенем ризику, та системи штучного інтелекту з мінімальним ризиком. Декілька слів про системи штучного інтелекту з неприйнятним ризиком. Власне, це є заборонені програми та системи через їхній потенціал заподіяння шкоди або порушення фундаментальних прав людини. Приклади систем штучного інтелекту з неприйнятним ризиком включають в себе, наприклад, так зване social scoring, звучить в англійською мовою, соціальне рейтингування громадян урядом. Наприклад, у Китаї, не секрет, запроваджена ця система соціального рейтингування, повторююсь, англійською це звучить scoring, та біометричну ідентифікацію в реальному часі в громадських місцях, тобто в довільній формі, без усіляких дозволів і без усіляких підстав. Деякі підстави можуть бути, але ми розглянемо їх пізніше. Далі, це є системи штучного інтелекту з високим ступенем ризику. Ці системи підлягають суворому регулюванню. Вони включають, зокрема, застосування штучного інтелекту в таких критично важливих сферах, як охорона здоров'я, транспорт і правоохоронні органи. Інструменти сканування та оцінки CV, тобто резюме,
які ранжують претендентів на роботу і тому підлягають особливим вимогам щодо дотримання законодавства, включаючи оцінку ризиків, прозорість і нагляд з боку людини. Тобто, якщо ми говоримо про резюме, яке ви подаєте на роботу, не виняток, що ваше резюме буде категоризувати і оцінювати система штучного інтелекту, яка належить до систем з високим ступенем ризику, і, відповідно, вона даватиме оцінку, наскільки ви заслуговуєте на цю посаду. Приклад, який дуже близький мені, власне, це є, оскільки я працюю в галузі перекладознавства, це є машинний переклад. Наприклад, часто наші перекладачі, не тільки недосвідчені перекладачі, студенти, а також і досвідчені перекладачі, не замислюються над тим, що попри те, що, наприклад, програма DeepL, дуже хороший машинний перекладач, онлайн-перекладач, і він вже пише, раніше не писав таку річ, що ваш текст, який ви перекладаєте, не іде, не завантажується у Хмару, раніше цього не писав. Зокрема, наприклад, якщо ви не підписані не є підписником цієї програми, тобто не сплатили певну кількість, ваші тексти йдуть просто в Хмару, і ви про них вже не знаєте. Питання доволі ніби просте. Пішов текст у Хмару, і чим це загрожує? Ну, наприклад, якщо перекладач отримав завдання перекласти текст, де наприклад, медичний діагноз конкретної людини. Часто перекладачі навіть не заморочуються тим, щоб витерти принаймні ім'я тієї людини з того тексту, щоб перекласти, наприклад, іншою мовою, наприклад, англійською, перекласти українською мовою чи німецькою мовою. І всі ці імена разом із діагнозом ідуть просто кудись, зникають, і, відповідно, це є велика небезпека того, що може бути виток інформації. Бо інформація пішла у Хмару, де саме воно локалізується, і відстежити її, по суті, неможливо, цю інформацію. Те саме стосується інших перекладачів. Google Translate, наприклад, взагалі не прописує, наскільки мені відомо, що воно захищено і нікуди не завантажується. Єдина система, це є, здається, Firefox, пропонує переклад, який чітко прописує, що ваш переклад не завантажується, і текст оригінал не завантажується у Хмару. Відповідно, ми можемо сказати, що ця система машинного перекладу, так звана AI-based system, система, яка базується на штучному інтелекті, нікуди текст не завантажується. Тобто більша конфіденційність інформації, відповідно, етичний принцип конфіденційності, один з трьох основоположних принципів, зберігається. Наступна категорія, яка розглядається в законі ЄС про штучний інтелект, це є системи штучного інтелекту з обмеженим ризиком. Limited risk. Ці системи мають помірні регуляторні вимоги, вони можуть передбачати низку вимог щодо їх прозорості, наприклад, інформування користувачів про взаємодію зі штучним інтелектом. Прикладами є чат-боти та спеціальні системи рекомендацій. І для вашого прикладу я хочу навести одну таку систему, яка є з обмеженим ризиком. Це розроблений нашою командою і втілений чат-бот з питань академічної доброчесності. Я ось зараз натисну покликання, і ми зможемо перейти, і ви можете побачити. Зараз я. Чи видно вам цю систему? Чат-бот? Скажіть, будь ласка. Поки що не видно. Ага, не видно. Зараз.
Так, сподіваюся, вже зараз Видно. на ваших екранах видно цей чат-бот. Чат-бот з академічної доброчесності, він названий одноіменно з нашим проєктом. Це є чат-бот, який представляє собою систему з обмеженим ризиком, який, наприклад, запропонує, про що ви хотіли сьогодні поговорити. Наприклад, питання законодавчої бази, який пан Андрій сьогодні піднімав, академічно доброчесної поведінки, порушення академічної доброчесності. Ось можемо зараз попрацювати, наприклад, що таке академічний плагіат, наприклад, і дає визначення. Що це таке, про що іще сьогодні поговорити. Отже, це є прикладом системи з обмеженим ризиком. Я, до речі, лінк із цією системою, із цим чат-ботом скинув в загальний наш чат. Ви можете ознайомитися, користуватися, рекомендувати друзям. Ось, якщо у вас виникають якісь питання з приводу академічної доброчесності, наскільки ваша поведінка чи поведінка ваших знайомих чи друзів є доброчесною, ви можете завжди скористатися нашим чат-ботом. Ми будемо тільки раді, коли ви будете спілкуватися із ним. Так, гаразд. Рухаємося далі. Нарешті декілька слів про системи штучного інтелекту з мінімальним ризиком. Ці системи переважно не регулюються, оскільки вони становлять незначний ризик, або взагалі не становлять ризику. Наприклад, вони включають такі програми, як спам-фільтри та твори. Я взяв навмисно в лапки мистецтво, створені штучним інтелектом, бо мені можуть багато заперечень, яке ж це мистецтво, якщо, власне, створив штучний інтелект, цю картину, наприклад, чи цей музичний твір, в якому часто люди кажуть, відчувається якась фальш. Ну, власне, тому взяв в лапки твори мистецтва. Але проте ці системи, ну наразі згідно з класифікацією закону ЄС, не мають значного впливу на безпеку чи обмежують права людини. Хоча художники можуть мені заперечити, що вони сьогодні присутні взагалі, що вони такі мають вплив на права. Питання фундаментально, чому нас це має хвилювати? Ці всі системи і їхні ризики, які вони, чим вони загрожують для людей. Програми на основі штучного інтелекту, окрім ризику конфіденційності, впливають на інформацію, яку ви бачите в інтернеті. Вони передбачають, який контент вас зацікавить, збирають та аналізують дані про обличчя для забезпечення дотримання законів або персоналізації реклами, а також використовується для діагностики та лікування хвороб, наприклад, раку. Щодо персоналізації реклами, часто я стикався з тим, що, наприклад, є, власне, декілька було публікацій щодо того, що, наприклад, Facebook, наприклад, здається, Twitter, інші соціальні мережі, не прямо в пасивному режимі прослуховують наші розмови. І якщо вони ловлять ключові слова, наприклад, мене цікавить купівля автівки, наприклад, Toyota, якщо часто я говорю це слово, під час увімкненого, коли Facebook, наприклад, увімкнений в телефоні, за деякий час з'являється реклама Toyota. Це дійсно вже доведено і не тільки, власне, мною, моїм особистим досвідом, а є і публікації на ці теми. Ви можете, думаю, їх легко знайти, загугливши це питання. Це є велике питання, тому що виходить, що ми весь час знаходимося під пильним оком, всевидячим оком. Ну, я не знаю навіть, чи штучного інтелекту, чи взагалі рекламодавців, які контролюють наші вподобання, власне, а контроль – це дещо, що нам зовсім не до вподоби, власне, оскільки ми живемо в демократичній державі.
Інакше кажучи, штучний інтелект сьогодні впливає на безліч аспектів нашого життя. Я не скажу, що всіх аспектів нашого життя, але, власне, ті аспекти, де він вже присутній, власне, насторожує і має це хвилювати. Наступні типи систем штучного інтелекту є забороненими, відповідно до закону про штучний інтелект. Це є використання підсвідомих, маніпулятивних або оманливих методів для спотворення поведінки, для перешкоджання прийняттю поінформованих рішень, що завдає особам значної шкоди. Використання вразливостей, наприклад, пов'язаних з віком, інвалідністю або соціально-економічними обставинами для спотворення поведінки. Власне, всі види дискримінації. Системи біометричної категоризації, які ідентифікують так звані чутливі аспекти особи. Це раса, політичні вподобання, членство в організації, релігійні або філософські переконання, статеве життя, сексуальна орієнтація. За винятком маркування або фільтрації законно отриманих наборів біометричних даних, наприклад, коли йдеться про збір даних правоохоронними органами, вони залишаються тільки там, у них засекречені біометричні дані для виявлення, наприклад, злочинців або підозрюваних у скоєнні злочину. Соціальне згадування, яке я згадував, соціальне рейтингування, так званий скорінг, тобто оцінка або класифікація осіб або груп на основі соціальної поведінки або особистих рис, що призводить до контролю, упередженого ставлення або неадекватного поводження з цими людьми. Отже, Китай попереду планети всієї. Оцінка ризику вчинення особи кримінального правопорушення виключно на підставі профілювання особистісних рис, за винятком випадків, коли вони використовуються для доповнення оцінок особи, заснованих на об'єктивних, перевірюваних фактах, безпосередньо пов'язаних зі злочинною діяльністю цієї особи. Далі йдеться про створення баз даних, розпізнавання осіб шляхом нецільового вилучення їхніх зображень з інтернету або записів камер відеоспостереження. Ідентифікація, нарешті, емоцій на робочому місці або в навчальних закладах за винятком випадків, коли в цьому є нагальна потреба з медичних міркувань або з міркувань безпеки. Я думаю, що ви чули про те, що часто в корпораціях так запроваджують ідентифікацію емоцій на робочому місці для того, щоб бос чи, скажімо, ваш безпосередній начальник міг робити висновки щодо того, наскільки ви задоволені чи не задоволені роботою тощо. Віддалена біометрична ідентифікація в режимі реального часу в громадських, доступних для правоохоронних органів місцях за винятком таких випадків. Тобто це є не заборонено, те, що буде АБВ. Це є пошук зниклих безвісти, наприклад, під час війни. Сьогодні це дуже актуально для нас. Жертв викрадення та осіб, які постраждали від торгівлі людьми або сексуальної експлуатації. Випадок Б – це запобігання загрозі життю або ймовірному терористичному акту. І нарешті випадок В – для виявлення підозрюваних у скоєнні тяжких злочинів, наприклад, вбивств, зґвалтувань, збройних пограбувань, торгівлі наркотиками та зброєю, організованої злочинності, екологічних злочинів тощо. Декілька слів про системи штучного інтелекту загального призначення. Ну, щоб бути найзрозумілішим, це те, що не буду розповідати за браком часу, що таке модель штучний інтелект загального призначення. Це нам всім добре відомі, наприклад, GPT-4, наприклад, системи BART. Це є те, що доступні для всіх нас, які, наприклад, відомі нам і для того, щоб відомі нам як GPT-4, наприклад, здатні виконувати загально прийняті функції, такі як розпізнавання зображень мовлення, генерація аудіо-відео, виявлення шаблонів, відповідь на запитання, переклад тощо. Тобто те, що ми робимо майже щодня. Усі розробники моделей штучного інтелекту загального призначення повинні скласти технічну документацію, включаючи процес навчання та тестування, також результати оцінки, підготувати інформацію та документацію для надання постачальникам, які мають намір інтегрувати модель
штучного інтелекту загального призначення у власні системи штучного інтелекту, щоб останні розуміли можливості та обмеження і могли дотримуватись вимог. Встановити політику поваги до авторського права, яку ми сьогодні згадували, і публікувати достатньо детальний опис змісту, використаний для навчання моделі штучного інтелекту загального призначення. Узагальнюючи те, що ми сказали, от, наприклад, я хочу зупинитися лише на оцінки відповідності. Хто ж може оцінювати, наскільки модель, система, вірніше, штучного інтелекту загального призначення може проводитися, може відповідати, наприклад, тому ж закону про штучний інтелект. Оцінка відповідності може проводитися внутрішньо або зовнішньо нотифікованим органом, так званим Notified. Внутрішня оцінка відповідності є поширеною, оскільки очікується, що провайдери мають необхідний досвід. Уповноважені органи вступають у гру, особливо коли система штучного інтелекту використовується для чутливих додатків, наприклад, біометрична ідентифікація в режимі реального часу, і коли не дотримується заздалегідь визначених стандартів. Висновки. Закон ЄС є дуже своєчасним документом і новаторським нормативно-правовим актом, який враховує етичні та безпекові міркування, пов'язані з використанням технологій штучного інтелекту. Розподіляючи системи штучного інтелекту за різними рівнями ризику, а ви пам'ятаєте їх 4, і визначаючи заборонені системи штучного інтелекту, цей закон прагне забезпечити, щоб технології штучного інтелекту розроблялися та використовувалися відповідально з дотриманням фундаментальних прав, ваших прав, наших із вами прав та сприянням, з іншого боку, інноваціям. Важливо дискутувати, важливо обговорювати, розуміти всі пункти закону ЄС про штучний інтелект, оскільки він має потенціал встановити глобальний стандарт регулювання штучного інтелекту. Це є проривний документ, оскільки подібно документу наразі мені не траплявся. Можливо, ви мене виправите. Оскільки штучний інтелект продовжує відігравати дедалі важливішу роль у різних аспектах нашого життя, і це буде поглиблюватися, ця тенденція, наявність чітких правил, етичних керівних принципів має вирішальне значення для захисту окремих осіб і суспільства загалом. І крім того, дискусії навколо закону ЄС про штучний інтелект можуть призвести до підвищення обізнаності та розуміння етичних соціальних наслідків штучного інтелекту, сприяючи більш усвідомленому та відповідальному підходу до його розробки, впровадження та застосування. Дякую вам за увагу. Я наразі завершую наші виступи і хочу запросити всіх наших учасників до обговорення. Прошу вас, бачу питання в чаті є. Ну, почнемо із пана Андрія. До вас є питання. Я його озвучу, оскільки я поставив це питання. Я вже прочитав, пане Сергію. Будь ласка, пане Андрію, я думаю, що всі бачать питання. Чи могли б ви хоча б коротко відповісти? Мені стало дуже цікаво з вашої доповіді. Дякую. Ну, хороше питання, так, воно, але і дуже цікава і обширна відповідь. Ви праві, що законодавчо таке визначення під іменем особи, яка не є автором цього твору, воно не знає, чи не єдине в українському законодавстві зустрічається, але визначення плагіату, як таке, в законодавствах багатьох держав світу просто відсутнє. В ЄС, наприклад, в директиві про копірайт, в законодавстві США, в законодавстві багатьох європейських країн нема просто визначення плагіату. А в нас є, але воно повинно бути, як на мене, і відтвердження того, що ця фраза під іменем особи, яка не є автором цього твору, вона дуже така лаконічно і класно формулює суть плагіату і, наприклад, дає можливість запобігати таким порушенням, як от студент написав
реферат якийсь і позбирав купу матеріалу з інтернету, і просто через те, що викладач вимагає посилання, він понаставляє яке-небудь посилання. Так? Ну це ж теж плагіат, якби. А чому? Але під нинішнє визначення академічного плагіату це якби не підпадає поняття, а під визначення плагіату у нас попадає. Ну, тому мені я так в міжнародних договорах і в багатьох законодавчих актах світу немає визначення плагіату. Воно якесь таке на рівні кодексів академічної доброчесності, якихось внутрішніх положень університету. Але загалом ми праві. В більшості країн під плагіатом розуміють використання чужих творів частково чи повністю під своїм іменем. Але мені здається, воно завужене. І в нас законодавство, якраз визначення плагіату, воно і в першому редакції закону про авторське право суміжні права 93-го року було з цією фразою. І його залишили в 22-му, коли змінили. І мені от якраз це імпонує. Сподіваюсь, відповів, якщо коротко. Дякую, так. Так, наступне питання До мене, мабуть. Так. Я правильно букви впізнала тут. Так, чи існують сьогодні якісні інструменти штучний інтелект для покращення навичок англомовно-академічного письма? Сергій Васильович, ви просто так, як кажуть, ніколи не сидите. Ви мусите таке спитати, на що я відповіді немає. Тому що вони існують, я про них читала як теоретик, але для того, аби їх адекватно оцінити, ви ж хочете якісні, а не просто, щоб я вам назвала там Джені є, наприклад, такий, можна безкоштовно встановити собі. Ну, якісні, це власне, я запитав, це суб'єктивно, наприклад, на мою думку. Бачите, от люди ж дослідження проводять, розумієте? Люди, цілі команди збираються, проводять дослідження систем, ці plagiarism checkers. Ми ж можемо те саме зробити з системами, які нам, допомагають. Я би ставила питання, тобто моя відповідь не знаю, абсолютно не експертно звучить, але не знаю, тому що не проводила такого дослідження. Дивилась на них як користувач, але це якісь були спорадичні спроби, і я не готова зараз сказати, от такі добрі, і зараз всі підуть і перевірять, а воно може і не добре. Тобто це потребує дослідження. Але питання, мабуть, я би ставила так, як ми можемо використовувати ті інструменти, які наявні, для того, аби досягати якихось своїх навчальних цілей. Тобто, якщо, скажімо, хтось на рівні, припустимо, B1, має бажання покращити свої якісь навички з академічного письма. Він чи вона може використати навіть той самий чат GPT, задавши такий запит. І побачить, чи покращився його текст. Хто має бути хтось, напевно, професійна людина, людина, яка займається академічними текстами англійською мовою, яка б могла оцінити якість того тексту, який був генерований скажімо, чатом GPT, чи якість абзацу тексту, якийсь невеличкий пошук, якби хтось задав, запит. І тоді просто та людина може займатися самонавчанням, просто аналізувати, що написала вона і що написав їй чат, чи пошук синонімів, чи якийсь перефраз, і таким чином вчитися. Якщо ми зараз визначимо якісь класні інструменти для того, аби вони за нас робили роботу, це вже буде brain, obesity, як наш колега з Туреччини Сулейман Касаб казав, що obesity – це ж теж таке слово, що може його не варто використовувати, не завжди варто. Але метафора вдала, так. Тобто ми ж розуміємо, про що ми говоримо. Тобто, чи хочемо ми цього сильно? Напевно, я ж просто апелюю до тих студентів, з якими я мала справу, в цьому опитуванні, скажімо, в основному це перший, другий курс. Якби ми, будучи студентами, ми з вами, на першому курсі нам розказали, що бувають класні інструменти, які за нас напишуть академічний текст, де б ми були зараз. Тобто, таке я за розумне використання. Класна ідея про те, аби перевірити, які з них якісні, є ж безкоштовні, я про ту Дженні говорила, на J, не на G, а на J, тобто, якби хтось хотів шукати, то можна подивитися, як воно реалізує наші задачі. Класно про бібліографію. Оце реально те, чого, мабуть, бракує, тільки я ж, знову ж таки, повертаючись до того, що я говорила раніше, є різні вимоги в різних збірниках, якщо це наукові статті, значить, подав туди, потім захотів в інше місце подати, переробляє літературу, це все. Тобто, оце часто, напевно, демотивує, скажімо так. І тут пан Андрій мене питав, не знаю, чи я відповіла на ваше запитання,
Я Скоріше хочу це- додати лише, пані Олена, що, до речі, ChatGPT непогано формує список літератури згідно з вимогами. Якщо ви хочете АПА, він зробить АПА. Захочете Чикаго, він зробить Чикаго. Єдине, що він там зірочки зайві проставляє, але їх можна позбутися. Чому я питав про якісні інструменти? Бо я викладаю курс редагування перекладу, і останнє, з чим я знайомий, то це не є що інструмент, який базується на штучному інтелекті. Це всім відомий, я думаю, в вузьких колах Manchester Academic Phrasebook. Phrasebook. Завдяки чому, власне, можна навчитися покращити навички академічного письма. Ось так. Ну, Дженні, тільки воно не редагує. Ні, це не інструмент штучного інтелекту. Це Просто сайт, що де воно не редагує абсолютно твій Так, текст. так. Так, я між іншим на цьому курсі своєму невеличкому в рамках ФЕ розказувала про цей Манчестер, і вони мають його в презентації. То хто був, то мабуть добре знає. Супер, так. супер. Тобто, бачите, як ми з вами поспілкувалися. Рідко Дженні бачимося. варто спробувати. Так, дякую, що згадали. Да, Дякую. ні, насправді це Так, питання пана Андрія до вас ще. Так, а чому, на вашу думку, 29% вважають? Я думаю, тому що це, ну, от знову ж таки, якщо ми подивимося на вибірку, тут, мабуть, є якась певна похибка, тому що, ну, похибка в сенсі, якби ми взяли не 44 особи, а масштабували це опитування і мали 1044 особи, в нас, мабуть, була інша вибірка і інші результати. От перший, другий курс, їм завжди дуже складно дається ця література. От, я не знаю, чи ви маєте справу з тими меншими курсами, як вони пишуть курсові роботи, але наші стогнуть прикладники завжди дуже сильно. Вони цю літературу, є люди, які адекватно пишуть текст, але цю літературу вони плачуть, стогнуть і не можуть. І кажуть, ставте мені 60, я її переробляти не буду. Ну таке. Тобто це, можливо, якісь такі випадкові результати, але, мабуть, вони більше про форму поки що думають на таких курсах, ніж про зміст. Це суб'єктивно. Я, можливо, просто неправильно зрозумів, якби цю тезу. Це виходить, що у них просто низька культура академічного письма. Вони забувають глянути чи запам'ятати, звідки взяти ця інформація. Або просто cannot be bothered. Або просто не хочуть. Тобто, такий от був результат, дякую за запитання, але ну, ясно, що якщо ми говоримо про те, що вони не можуть нормально описати, скажімо, якусь візуальну інформацію, то, ну, очевидно, що для них це є більша проблема, ніж література. Більше зараз є інструменти для оформлення літератури. Ну, але це просто хочу, не хочу, звик, не звик, як на мене, більше про культуру, власне, академічного письма. Дякую за запитання. Але кажу, цікаво було б, це було таке пілотне опитування. Я не казала, от заповніть, будь ласка, зробіть. От хто захотів, той зробив, і от такі результати. Треба провести на більшій кількості людей і побачити, як це буде працювати. Є ще, бачу, одне мені запитання. Пан Михайло тут в дужках написав, чи важливо вже зі школи починати відточувати навички з написання академічних текстів? Вважаю, що це гарне запитання і гарна ідея як така, але, мабуть, це треба робити не на загал, не для всіх школярів, а робити це як, ну, якщо хочете, клуб за інтересами. Тобто, кому ця тема цікава, хто, в принципі, хоче себе пов'язувати з наукою. От зараз ми йдемо до 12 років навчання. І передбачається, ну, ще ж ніякі випускники не випустились, та? Вже зараз тільки ті, кому, мені здається, 7-8 років. От моя донька, якій 7, буде, мабуть, однією з перших, хто буде закінчувати 12 років. І там йдеться про те, що от вже далі буде якась кар'єрна орієнтація і так далі, чи там хто далі хоче університет, то ці старші класи мають готувати дітей до такого виду активності. От там можна робити якісь типу вибіркову дисципліну для тих, кому цікава академічна взагалі культура, можна робити. На загал ні, тому що це буде, ну, тому що це, як на мене, може навіть знеохотити, от discourage, да, багатьох людей взагалі туди йти. Тобто треба знайти тих, кому це справді цікаво, корисно. Та, зі школи академічну доброчесність культивувати і, власне, промувати і якось рекламувати і заохочувати це однозначно. Академічне письмо як елемент для бажаючих. Так мені зараз видається. Так, дякую. Наступне питання стосується мене, пане Владислав, дякую. Тут йдеться про програми DeepL, Grammarly. Ну, DeepL чудовий, він дуже добре перекладає.
Але як такої програми, яка, можливо, має виявлення, що це зроблений перекладом, така програма поки що в мене в голові. Просто я на основі багатьох корпусів, які містяться тепер уже тут, які я пропустив через себе, багато текстів. Ну, це, звісно, це метафора. Можна відчути, побачити, можна емпірично дослідити, якщо багато таких справ, багато таких текстів мати, наскільки програма є, наскільки зловживає, наприклад, перекладач програмою DeepL в навчальних цілях. Grammarly, він так, ви знаєте, що він не перекладає, він тільки відшліфовує англійський текст, по суті. Доволі непогана програма розробки наших українських айтішників. І ви маєте на увазі Grammarly AI Powered. Там є додаток в повній версії, преміум версії, який допомагає вам зробити з текстом, ну, що ви забажаєте, чи зробити summary. Відповідь: немає таких підказок і окремих програм для виявлення використання програм студентів. Власне, особисто я навіть не забороняю студентам користуватися програмами перекладачами, але навіть якщо він користується, чи вона користується DeepL, там зразу є така функція edit, редагувати текст, і пропонується або на рівні речення, або на рівні слова. І якщо, наприклад, студент чи студентка не вибрав належне слово, яке пасує до контексту, зразу видно, що це є зроблений переклад машиною. Тобто це вже зрозуміло. Тим більше часто буває, що якщо завдання з художнього перекладу, ну, машина не тягне художній переклад, і часто буває, що я навіть порівнюю декілька текстів, зроблених hypothetical, гіпотетично машиною, але я довести це не можу. Але я, якщо порівняю один текст з іншим, там видно навіть спільні місця, які зроблені ідентично. Тобто це є також ознака, маркер того, що студент користувався. Як таких програм, навіть пані Діта казала сьогодні в своїй доповіді, що не існує таких програм виявлення. Ось. Дякую. Ну, напевно, що то на особистому якомусь досвіді, бо, наприклад, якщо там Grammarly брати, то AI Powered, і, наприклад, якщо часто користується людина, те, що по моїм особистим враженням, мені завжди виправляє слово important, воно завжди пише або crucial, або vital, і якщо багато цього слова вжито десь в студента в роботі, я можу зрозуміти, що це є якась частка, відсоток того, що він користувався цим, плюс AI Powered завжди пропонує розвинути той чи інший абзац, окремі речення і так далі. Тобто особистий досвід, напевно, що зараз грає важливу роль в цьому плані. Дослідження особисті, так. Ви згадали слово crucial. Є стаття, 100% я бачив цю статтю, яка аналізує використання слова crucial і порівнює наскільки, і на основі фактажу, на основі того, що це використовувала система штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект дуже любить слово crucial. Якщо ви побачили слово crucial, це вже є якийсь alert, якийсь маркер невеличкий того, що варто цей текст додатково перевірити. Так. Бо це є вже crucial. Дуже модне слово, яке любить штучний інтелект. Crucial. Так. Дякую. Знову питання до мене від Михайла, наскільки я зрозумів. Дякую за запитання. В меті закону ЄС про штучний інтелект, дякую, що ви проаналізували цей закон. Написано, що закон спрямований на заохочення впровадження цієї технології та створення сприятливого середовища для інновацій та інвестицій. Як ви вважаєте, який вплив цей закон взагалі має на світовий ринок? Чи має ця сфера перспективу на майбутню конкуренцію в академічних кругах, скажімо, впливових закладах освіти Гарвард, Оксфорд тощо? Ну, наскільки якщо я правильно зрозумів ваше питання, йдеться про те, що закон спрямований на заохочення впровадження штучного інтелекту. Ми без цього не можемо сьогодні жити. Це є навіть не на жаль, я не кажу вже на жаль, це є наша реальність, що ми живемо поряд зі штучним інтелектом, і гребувати використання штучного інтелекту не потрібно. Використовуючи штучний інтелект, але як асистент,
не як замінник нашого розуму, не другий mind, а як асистент, assisted, AI-assisted technology. Якщо він використовується як асистент, я тільки за. Тим більше цей закон і підкреслює, що мета є заохотити впровадження цієї технології. Але якщо, наприклад, йдеться про написання статей, наукових робіт, ви завжди маєте зазначити, що вам асистувала така система штучного інтелекту у тому. Ось. Чи має вплив цей закон на світовий ринок? Ну, звісно, він не стільки обмежує, скільки регламентує діяльність використання, вірніше, штучного інтелекту. Тобто, без сумніву, це матиме колосальний вплив. Нарешті, коли я починав свою доповідь, я казав, що це є велика новина, і позитивна новина, що нарешті з'явився такий закон, який регламентує діяльність, і згідно з пунктами якого можна притягнути до відповідальності людей, які зловживають аспектами використання високоризикованих систем штучного інтелекту у корисних цілях, тобто недоброчесно. І, скажімо, в впливових закладах Гарвард, Оксфорд. Це не тільки Гарвард, Оксфорд, я думаю, і Волинський національний університет імені Лесі Українки, у нас студенти дуже користуються. Тобто тут уже межі розмиті, мені здається. Я не скажу, що студент Гарварду користується набагато частіше пересічний студент штучним інтелектом, ніж наш студент. Все питання в тому, наскільки з розумом ти користуєшся інструментом штучного інтелекту. Ось. Якщо я відповів на ваше питання, я переходжу до наступного. Від пана Андрія. Нещодавно, так каже пан Андрій, що нещодавно було підписано перший міжнародний договір щодо використання штучного інтелекту. Дякую, я залюбки прочитаю цю інформацію. Назви не пам'ятаю, але я от чув десь в новинах, так, знаєте, краєм вуха, як то кажуть, почув. Це чудово. Перший в світі, якби є. Це чудово. Я сподіваюся, що засади закону ЄС враховані в ньому. Якщо це міжнародний договір про використання штучного інтелекту. Нарешті справа зрушилася з мертвої точки. Тобто тут ішов вагон поперед паровоза, як кажуть, розумієте? Тепер вже все настає на свої місця. Коли спершу є закон, який регламентує життєдіяльність штучного інтелекту в нашому середовищі, і ми вже можемо відповідно діяти. Якщо ми щось робимо не так, звісно, закон може нам підказати, а що ж тут не було неправильно. Дякую. Чи є ще питання? Можливо, є усні питання? У нас уже... У мене є усне запитання. Будь ласка. Хто з людей, які задавали запитання, генерував їх за допомогою штучного інтелекту? Ніхто не признається. Чого? Це таке запитання, жарт. А чого? А раптом? Ну, може ж хтось так підкрався і задає. Тоді ми відповідь за допомогою штучного теж згенеруємо. Ні, ну окей, просто все сам. Окей, дякую. Пише пан Михайло, все дуже сам. розумні слухачі. Да. Супер. От ми з вами і познайомились. Так? Ну, гаразд, тобто, це такий напівжарт, але часто, от ви кажете, ми маємо досвід, ми дуже багато маємо досвіду, але не завжди можна це діло розпізнати. Я сьогодні день перекладача, вітаю всіх причетних. І я зараз перекладаю один такий toolkit, скажімо, не буду уточняти який, але в кінці там теж є бібліографія і написано, що деякі активності згенеровано з допомогою штучного інтелекту. От, будь ласка, це такий Європейським Союзом фінансований такий інструмент для різних тренінгів, і там такий є меседж, про що я теж сьогодні від вас чула. Ви казали, що так треба писати. От і пишуть. Обов'язково. Питання в тому, що от іноді перекладають, наприклад, студент, в мене таке траплялося, і внизу підпис «Translated by DeepL». І іноді студенти забувають забрати навіть цей підпис. Тобто вони зізнаються в тому, що переклад виконаний DeepL. В мене були такі випадки. Тобто треба все робити, все відстежувати, моніторити. Для цього і ми маємо свій розум. Так?
Нам треба навчитися ще свій контролювати розум, а потім взятися за контроль над штучним інтелектом, так? За природним інтелектом навчитися контролювати свої емоції, так, скажімо. Точно. Дякую, командо. Можливо, у вас якісь коментарі є, бо ми завершуємо нашу конференцію. Просто дякуємо може- всім, хто долучився. Такий може, дощовий гостей. наразі день. Так, так, так. Останній день вересня. Завтра вже буде Покрова свято. Будемо святкувати. Гаразд. Я дуже всім дякую. Дякую всім доповідачам, дякую всім учасникам, дякую всім, хто ставив питання. Починаючи з січня місяця, у нас відбудеться третій вже раунд тренінгів з академічної доброчесності, згідно з нашим проєктом. Тому, якщо ви не проти, шановні учасники, ми розійшлемо вам листи, запрошення. Якщо вас зацікавили теми, які піднімаються, буде ці теми і багато-багато інших. Ми вас запрошуємо до участі викладачів, вчителів, аспірантів, докторантів, студентів, а також учнів гімназій, ліцеїв, загальноосвітніх шкіл нашої України. Всім дякуємо за участь. Без вас би не відбулася ця конференція. У вас є адреси наші. Будь ласка, пишіть, спілкуйтеся з нами. Ми завжди будемо раді з вами поспілкуватися, поділитися своїми враженнями і своїми знаннями. Так само і, сподіваємося, і ви з нами поділитеся своїм досвідом в галузі академічної доброчесності. Дуже дякуємо всім. Якщо більш немає коментарів, запитань, тоді ми завершуємо нашу зустріч. До нових зустрічей. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.